Так, хочемо вам розказати про інструменти для різьблення по дереву. А саме інструменти стрий. Стрий – інструменти для різьблення по дереву, український виробник, різців, стамесок різного призначення. Саме ручних інструментів, це є і художнє різьблення, рельєфне, це є геометричне комбіноване, це і токарна справа, столярні різці. Не забуваємо про цілу колекцію ножів для шкіри. Так, а також інструменти для ліногравюри, хто цікавиться принтуванням одягу та взагалі принтуванням. В нас є інструменти, штихелі, різні гравери, мається на увазі тоненькі різці, якраз для деталізованої роботи. Також хочемо сказати, що багато прихильників різьблення надають перевагу різьбленню ложок, кукс, глибокому різьбленню. Тут ми також можемо розказувати дуже довго, дуже вичерпно, тому що в нашому асортименті доступні різні види різців для глибокого різьблення, для зачистки, для черпання деревини в великих об'ємах, менших. Тому підключайтеся, ставте свої коментарі, лайки, щоб вам було цікаво. Ми будемо відповідати. Ну і хочемо нагадати, що сьогодні з вами в прямому етері будемо ми, я, Уляна, і зі мною Галина. Разом будемо розказувати, показувати. З задоволенням будемо відповідати на ваші повідомлення, ваші запитання. Тому, будь ласка, будьте активнішими. Підписуйтеся на наші канали, а саме Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Побачите, почерпнете дуже багато корисної інформації, а також будете слідкувати і бачити найпершими новинки, які у нас з'являються. Завдяки вам, вашим запитанням, ми стаємо сильнішими і ми розвиваємося разом з вами завдяки вам. Тому, будь ласка, активність. Ваша активність для нас дуже-дуже важлива. Так, ну і також ми пробуємо різи, пробуємо, як початківці можуть освоїти той чи інший інструмент завдяки кільком різам і завдяки тому, що наш інструмент якісний. А що саме це означає? Це означає, що ми компанія, яка працює на ринку виробництва інструментів з 2009 року. Це немаленький досвід, який свідчить про те, що інструменти наші пройшли перевірку і використовуються багатьма різблярами, не лише в Україні, а й в цілому світі. Адже ми відправляємо за кордон уже 83 країни світу. Ну і будемо розширювати цей список. Так. І головний наш фокус на тому, щоб виготовляти інструменти, які різали без таланту, без якихось надзусиль. Щоб інструмент був в допомогу, щоб він не шкодив, не відволікав, не забирав час на те, що він не працює, а власне своєю якістю, своєю гостротою допомагав вам у роботі. Вітаємо користувачів у YouTube. Дмитро, доброго дня. Доброго дня, Дмитро, вітаю. Дякую, що доєднуєтесь до нашого ефіру. Сподіваюся, у вас все гаразд. З гарячою кружкою чаю або кави. Давайте ці 2 години проводимо разом. Так. Так, і ми говорили про те, що інструменти дійсно якісні, це допомагає вам, особливо різблярам, в роботі. Також це буде в допомогу саме початківцям, адже якщо інструмент гарно закалений, правильно закалений, заточений і одразу готовий з коробки, тобто людина, яка ніколи цим не займалася, але має велике бажання це розпочати, з таким інструментом це буде легко. Говоримо за це, відповідаємо за це, адже дійсно маємо вже досвід у виготовленні більше як 17 років, а це чимало. Погодьтесь. І також саме дійсно Галина каже, що у нас є щодо вибирання деревини. Так, розпочати вирізати ложкою куксу, це трошки, скажімо так, простіше, ніж одразу художнє рельєфне різьблення. Це з того, що можна почати і отримати одразу якийсь результат, одразу десь його і використати, або ж комусь подарунок зробити, адже саме робота з деревом, саме ручна робота дуже цінується, і це справді дуже тепло і приємно, коли щось дарують, зроблене своїми руками. Так, але також хочемо сказати, що почати можна не лише з ложки чи кукса, а ми рекомендуємо починати з геометричного різьблення. Так. А саме освоєння геометричних орнаментів, завдяки чому ви навчитеся працювати з деревом, відчувати дерево, поставити правильну руку і навчитеся точних, чистих різів, що дуже важливо в подальшому, коли ви перейдете на інші техніки різьблення, ця база з вами залишиться, і ви зможете тоді більш якісно освоїти наступні техніки різьблення, і ваші малюнки, візерунки, ваше різьблення буде набагато якісніше, набагато презентабельніше, ніж, до прикладу, те, що ви починали без геометричного різьблення. Так. А для цього ми рекомендуємо наш набір з 4 інструментів,
для геометричного різьблення, який розроблений в колаборації, співпраці з нашим викладачем навчального центру Адольфом Юр'євим. І ми завжди на ньому акцентуємо увагу, оскільки до нас дуже багато звертаються початківці і насправді не знають, з чого розпочати. Власне, комбінація цих 4 інструментів допомагає освоїти геометричні орнаменти, ну і з багатством інших орнаментів, там ромбики, такі більш складніші орнаменти. І... Так, власне, дійсно, перевага цього інструменту, взагалі цієї лінійки, в тому, що тут не просто ножі для геометричного різьблення, де освоюються ромбики і трикутички, так, це є база, основа, але ще також розроблені півкруглі та кутові стамески з короткою металевою частиною, які урізноманітнюють роботу, як каже Галина, це вже буде щось складніше, це будуть візерунки, завиточки, і це вже плавно може в майбутньому перерости в художнє рельєфне різьблення. Тому саме ось оці інструменти, їх поєднання, доступні для дітей віком від 8 років під огляду з дорослим, принесе велике задоволення в роботі і плавно можна перейти на інші техніки. Дуже Так, класно. ну і власне тому, що завдяки коротка металева частина, це означає, що контрольований різ, те, що початківця не буде одразу, ви повинні навчитися контролювати різ. Відповідно, коротка металева частина в цьому допомагає, адже коли ви берете звичайну стамеску на повну довжину, це робити складніше, ніж, до прикладу, з короткою металевою частиною. Є запитання, бачу? Дмитро поділився з нами, що під час перегляду нашого ефіру він має для себе чай, так як ви і казали. Супер, чудово. Ще б якусь, напевно, шоколадку. Тут вже пішли фантазії щодо сніданку, а ми переходимо до наших ножів. І, власне, в набір входять ножі 25 мм і 30 мм. Це є прорізний флажок 25 мм для того, щоб прорізувати лінії на довшій дистанції. Власне, ми можемо продемонструвати. Дійсно, кожен інструмент серії лінійки AU має своє цільове призначення. Застосування інструменту за своїм цільовим призначенням полегшить саму роботу, саму різьблення і легше буде освоїти. Ось, наприклад, прорізний, саме прорізувати лінії, адже в нього так виставлений кут носика та п'ятки, що дозволяє з легкістю це робити в порівнянні з іншими ножами з серії AU. І ось, маючи навики прорізування кілька ліній, а саме ми рекомендуємо практикуватися, тренуватися, тобто, щоб зробити 50, 60, 70, 100, 150 ліній, в результаті ваші лінії будуть один в один. І ось оці навики, саме практики різу, дозволить їх робити рівненькими, паралельними, і це, відповідно, робить сам візерунок набагато чистішим і акуратнішим. Так, ну і, власне, як каже Уляна, сам нахил леза допомагає вам контролювати, щоб цей різ був одинаковий всюди. Тобто нахил леза, відповідно, тоді нарізання геометричних форм до нього буде одинаково в глибині і в об'ємі. Правильно поставити руку для того, щоб зафіксувати його на дощечці. Відповідно, інструмент буде під нахилом. Якщо він буде під нахилом, ним легко буде працювати. Це буде безпечно, будете різати від себе. І, відповідно, сам інструмент не пошкодити, адже він надзвичайно тоненький. Так, і як ви можете зауважити, власне, Уляна не дарма поставила ці дві пальці, адже вони допомагають контролювати саме цей нахил і не хитати ним впродовж прорізування Так, лінії. завжди нахил буде один і той самий, що дуже важливо. Так, що допомагає якраз оці викладені пальчики. Наш постійний глядач у TikTok Женя пише «Доброго ранку». Вітаю, доброго ранку. Євгеній. Дякуємо за вашу активність, що доєднуєтеся. Дякуємо за подарунки. Також Євгеній пише, що прорізний флажок «Бомба» нещодавно придбав. Супер. І різець, як під мою руку, зроблений. Дійсно, розроблена ергономічна ручка для того, щоб гарно лягало в руку, щоб безпечно було ним різати. І ще раз повторимося, правильне розташування руки на дощиці дозволить вам тримати інструмент під кутом, що полегшить самі прорізування лінії і дозволить їх робити завжди однаково під одним нахилом. Так, ну і як Уляна демонструє, не лише ці пальці допомагають вам в цьому, а власне ця ергономічна ручка допомагає вам впиратися в ладоньку, так, щоб він вкладався і впирався. Це допомагає контролювати різ і різати від себе, що є дуже безпечно. На відміну від традиційних ножів для геометричного різьблення, які дуже розповсюджені в інших виробників, ми ріжемо до себе. Так, є велика ймовірність того, що ви можете поранити, зіскользнути рука, що дуже важливо. Наші ножі розроблені для того, щоб прорізувати від себе. І всі різи ви робите від себе, що допомагає вам
Безпечно використовувати, не хвилюватися. А Навіть- наші інструменти завдяки цьому визнані в світовому стандарті найбезпечніші для навчання різьблення від 11 років і вище. Так, є питання? Дмитро з YouTube запитує, де ми знаходимось. Так. Так, дійсно, ми забули привітатися. Ми знаходимося місто Стрий, одноіменне нашій компанії Стрий, Львівська область, вулиця Зеньковецької, будинок 2. Запрошуємо вас в гості, якщо десь будете подорожувати, адже ми знаходимося недалеко біля розвилки траси, що дуже зручно до нас потрапити, якщо ви десь подорожуєте або повертаєтеся з подорожі. Заходьте на другий поверх і зможете спробувати будь-який інструмент. Також Дмитро запитує, як називається наш TikTok. Ось показуємо. Наш Straight TikTok. Tools Straight Tools. англійськими буквами. Зараз Так. щоб було видно. Straight Tools, ось наша обкладинка, наша сторінка. Можете переходити і також дивитися нас з нашої платформи TikTok. Так. А Так. ми переходимо до нашого ножа. Наступного, який йде в комбінації до цього набору, це вже нарізний ніж-флажок 30 мм для нарізання трикутників, ромбиків. Ось тут ми вже почали практикувати на нашій навчальній дошці, яка також доступна для замовлення. І, власне, лише цим ножем ви можете оформити ось такі складні візерунки. Як бачите, положення трикутників може грати різну комбінацію, різний малюнок, і, відповідно, у вас кожен орнамент може бути різний, прирізний. Ну і відповідно ще раз продемонструємо різницю. Так. Тобто різниця розташування п'ятки та носика ножа є і різна. Так, Якщо ви в бачите. 25-ці п'ятка нижче, у 30-ці п'яточка вже піднята вище. Відповідно, тому і прорізати геометричні форми, ромбики, трикутнички легше, ніж, до прикладу, якби це була 25-ка. Так, ну і власне в тому, що це дуже проста техніка, ви так само викладаєте цей ніж в руку, це саме положення, все те саме, все дуже просто, і ви ріжете від себе. Так. Ну і ми можемо продемонструвати Так, один якщо трикутничок. розташуєте ніж так само, як ми щойно показували, як 25-ку, підставити пальчик, підставити два пальчики, інструмент буде знову ж таки під тим самим нахилом. Що дуже Знову важливо. показуємо, що дуже важливо, дуже багато запитань з приводу положення руки. Отже, ручка вкладається між двома пальцями, два підтримують, щоб ви могли ковзати по дощечці. По дощечці, так. Нарізати. І, власне, цей вас підтримує середній палець всередині. Ну і, власне, Так, ми вже... Галя продемонструє, як під нахилом проріз лінії. Це треба п'ятку гарно втопити в деревину з трьох сторін. І, відповідно, за третім різом при втопленні буде уже готовий трикутничок. Ось так. Це все дуже просто. Ця техніка доступна всім, хто хоче навчитися простому геометричному різьбленню. Втопили, Втопити. трошки нахилили. І раз. Це називається за 3 різи. Оп. Так, ну і не забуваємо, звичайно, будемо наголошувати про техніку безпеки. Для того, щоб заготовка не ковзала, поверхня стола обов'язково має бути покрита. У нас, до прикладу, це є коркове покриття. Також дуже часто кріплять саму заготовку струбцинами до поверхні, для того, щоб вона не рухалася і, відповідно, тоді прорізають. Ну, але Галина, ну і дуже часто є, які навчаються, їм легше крутити заготовку Так, в процесі легше роботи. крутити. Але головне, щоб вона не ковзала і гарно трималася на поверхні. Так, для навчання, так. Маємо запитання. У вас є інструменти для точіння по дереву? Я так зрозуміла, Токарні. це про токарні різці запитують. Так, все вірно, в нашому асортименті є токарні різці. У нас представлено 7 різновидів. Це є 2 рейера різної ширини, 2 мейселя також різної ширини. Відрізний, це такий один з базових наборів, а також обдирний, плоский скрибок. Якщо цікаво, підписуйтесь на наші канали, а саме Facebook, Instagram, TikTok. Та в шапці профіля ви можете перейти на наш сайт, де можете ознайомитися з нашим асортиментом. Є спеціальний розділ для ножів, розділ для стамесок, а також розділ для токарних різців. Ось Галина, власне, і принесла ось такі токарні різці. Це є рейер у нас на 30 мм, мейсель на 30 мм і, відповідно, плоский скрибок. Саме такі інструменти часто обирають в набір. В набір ви можете скласти собі самостійно з потрібних вам інструментів або обрати уже повний, який складається з 7 різців.
Тому переходьте на наш сайт, звертайтеся, а якщо є додаткові питання, пишіть, наші менеджери обов'язково з вами зв'яжуться. А для того, щоб написати нам у приватне повідомлення, вам потрібно підписатися. Так, цього не що забувайте, стосується бо дуже TikTok. багато Так. до нас пишуть людей, не можуть дописатися, а власне тому ми вам не можемо відповісти, адже ви на нас не підписані. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночки, лайки. А Так. ми переходимо до наших ножів. Отже, ми вже продемонстрували з цього набору D400 мески, і якраз комбінація кутової дозволяє робити орнамент. Є питання? Маємо запитання від Лева. Який матеріал має сталь? Так. Ми використовуємо сталь У8, якщо стосується ось таких ручних інструментів. Для нас дуже важливо, а саме правильно закалити інструмент до твердості 58-62 за Роквелом. Відповідно, на кожному етапі закалювання, шліфування, полірування, перевірка твердості, це все відбувається нашими спеціалістами на спеціальному обладнанні, і відповідно ви отримаєте якісний інструмент. А що стосується інструментів для токарного станка, використовуємо сталь 65Г, Так. теж приділяємо особливу увагу до правильної закалки, затрачаємо дуже багато часу саме на шліфування, полірування металевої частини, для того, щоб інструмент вам служив не один рік. Адже правильне шліфування і полірування допомагає заточити стамеску, і щоб та заточка не сідалася, а трималася впродовж тривалого використання. Власне, ці всі процеси і контроль за ними це дають. Ну а взагалі вуглецева сталь визнана світовим стандартом для інструментів для деревообробки. Для Тобто роботи з ніяка деревом. нержавіюча чи інша сталь не придатна до заточування і до обробки, так як це вуглецева сталь. Так, саме до такої твердості, яка буде саме оптимальна для роботи з деревом. Ну і власне ми продемонстрували, ці всі орнаменти були зроблені набором з 4 інструментів. Є ще питання? Так, І маємо доповнення, що У8 вогонь. супер. Дякую. Так, от Галя продемонструвала, які візерунки ми пробували не на одному етері показувати щодо оформлення дощечок, адже саме ці візерунки ви можете переносити на інші наші заготовки. Це Так. можуть бути або ж скриньки, або ж такі ось пано, якими дуже захоплюється Галина, і вона, напевно, колись в майбутньому зі своїх всіх робіт складе пано в себе вдома. Не виключаємо це, так. Так. Також заготовки є різного матеріалу. Так. В нас Власне, дуб, ясень і липа. Асортименті ви можете будь-який обрати, але ми рекомендуємо для початківців, власне, липові заготовки. Липові. Чому? Адже саме це є м'яка порода, і з Так. нею дуже легко працювати. До речі, всі відео наші такі навчальні початківці, ми от власне і працюємо на липі. І зараз ви могли побачити на попередньому кілька хвилин назад, як це все було легко і просто. Також цими нашими інструментами, звичайно, можна працювати і на інших породах, і на твердіших, і на дубі, і на інших. Дотримуючись техніки, інструмент буде різати ідеально. Так потрібно докласти трішки більше зусилля. Ну і деякі навики вже трошки Так. мати, щоб дотримуватись техніки, адже це також важливо для зношуваності інструменту і для якісного чистого різьблення. Дмитро з YouTube запитує, а скільки займає у вас одна робота? Насправді, нас Галина... Можна якраз показати, яка саме робота, бо буває, бачите, оце моя робота. Це робота майстра, викладача навчального центру. Йому це займає, напевно, до години часу, а мені це займе, напевно, до місяця. Ні, я так не можу сказати. Насправді, де одну дощечку Галина на протязі ефіру, етеро, а також інших зйомок може оформити і за годину. Особливо, коли активно починає різати і якісь візерунки робити. Просто інколи не вистачає часу. А ось якщо закупитися цією справою, віддатися там, наприклад, на вихідних, це абсолютно реально зробити. Ось, до прикладу, така скринька, вона була оформлена, власне, тими інструментами 4, про які ми розказували, серія АЮ. І саме тільки 4 інструменти, 2 ножі, кутова та півкругла стамеска. І ось, що ними можна зробити. І не лише ці геометричні орнаменти, які ви бачите, а тут ви бачите зверху. Це вже ми відносимо до художніх елементів. Це саме стосується оцих завиточків. Насправді ніякі додаткові інструменти тут не застосовувались, окрім цих 4, що зараз ми демонструємо в наборі. Тобто вам достатньо лише мати 4 базові інструменти для того, щоб розвинути свою фантазію наповну і виконати будь-яку комбінацію візерунків, так що буде не лише один виріб, а
до прикладу, до 100. Так. І тільки практика, практика і практика, і тоді вже зможете оформляти ось такі вироби. Знову ж таки, повторюся, дуже класні подарунки, дуже класна ідея для бізнесу, для справи якоїсь, адже це дуже цінується зараз, і саме таке от ручна робота. Як бачите, скринька складається з двох основ, це є ще така підставочка, яка теж декорована тільки 4 інструментами. Тут, напевно, 2 застосовано, кутовий і ніж на ось у цьому декорі. І Ні, півкругле, так. Так. Ну і, власне, хочемо сказати, такі заготовки в нас доступні до замовлення. Ми зараз демонструємо також липову заготовку скриньку, яку ви можете собі замовити і вже починати сьогодні вирізати. Вона має товщину зверху, як ви бачите, додатково, це видно по цій полосці, для того, щоб вглибше зробити різьблення. Товщина цієї накладки 1,5 см, що дозволяє як іти в глибші рельєфні орнаменти, як і поверхневі. Тобто ви маєте запас своєї фантазії, візерунку, можна це. Ну і, власне, вона оснащена всередині, ж вам не треба думати про фетр, як воно буде всередині, що туди придумати. Фурнітура, підставка, все кріпиться. Так, дуже зручно. Все готове, ваша справа тільки Так, проявити також можна фантазію. оформити з усіх боків, як ви собі тільки забажаєте. Липа просушена відповідно до вологості 7-10% в спеціальних приміщеннях. Це не робиться за один день. Це займає дуже багато часу і ресурсу, світла, ну і людей, і так далі. І вам потрібно, щоб ця заготовка потім не розсихалася. Власне, тому вона готується, спеціально просушується. Різ плавний. Заготовка зберігає свій первинний вигляд, такий, як ви залишаєте. Ну, а покривання морилкою чи воском захищає взагалі. Ця скринька можливо. У нас вже, напевно, Років 5. років 5, так, якщо Так, не більше. мабуть, так. Тому що я вже тут працюю 5 років. Так, вони ще Ну, були власне, раніше зроблені, тому років власне, 7 так. точно. І ось Ну так і, власне, виглядає. у нас доступні Вже онлайн-курси, нагадуємо, адже онлайн-курс у нас є базовий, де ви бачите, як правильно виставляти руки і робити геометричні орнаменти, а другий курс – шкатулка. І, власне, там демонструється кожен з цих орнаментів степ-бай-степ, крок за кроком, що робити, що за чим. Ну і, власне, наш викладач Адольф Юр'єв приєднується з вами в окремому чаті і коментує вашу роботу. Допомагає, Так. виходить на відеозв'язок, якщо потрібно Що десь правильно, щось що поправити. неправильно, як Поправити. засвоїти навіть. Ну Так. і ми ось тут показуємо. Як що вже в нас- оформлена дана Так. скринька, вона ось в такому сирому вигляді. А коли ви вже оформите своїми такими навиками різами, ось виходить в результаті ось така. Тут у нас не геометричне, а рельєфне, такі завиточки. Так, І це- тут ми рекомендували використовувати набір штихелів. Власне, в нас доступний для замовлення з 10 штихелів, який допомагає ось такі детальні роботи виконувати, контролювати також правильно різ. Так, бо саме штихелі – це також інструмент з такою короткою металевою частиною, з рибоподібною ручкою, яка гарно також лягає в долоню. І легко контролювати рухи, адже коротка металева частина. Ну, до прикладу, ось такий ж кутовий. Маємо коментар «Вау». Так, саме цей набір дуже крутий, дуже часто його полюбляють, обирають як для різноманітного різьблення, не тільки рельєфного, об'ємного, а це ще й яворівська різьба. Ось, Так, і... супер, що нам вдається надихати вас такими виробами. Власне, це все виконували майстри, і початківці, і вже професійні майстри. Є чого повчитись, надихнутись. Ну, а самі візерунки ви можете почерпнути на онлайн-ресурсах, це все доступно, перенести собі на дерево і вже пробувати вирізати. Головне в цьому – якісний інструмент, який допомагає виконувати чисті різи. Заготовка, Так. і тільки ваша фантазія. Будемо трошки також щось демонструвати, щось спробувати вирізати. Так, і далі ми би хотіли показати, що такий інструмент, такий набір є ще в скороченому, скажімо так, варіанті, але з більш додатково ми доклали шкіряний брусок для того, щоб доглядати за інструментом. Щоб правильно доглядати за інструментом, у нас є шкіряний брусок і паста Гої. Давайте ще також привітаємося з нашими іноземними глядачами, Так. адже запитують, де замовити. Так, welcome to Wood Carving Tools. Our location is Stray in Ukraine. Thank you for your attention to our brand. Please kindly text in private message and we provide full details on our official website in English, in Spanish, in German, and you can place an order there
And we ship worldwide, скажімо. Так, Thank you. супер, чудово. Так, ще є питання? Також маємо коментар від нашого глядача. Ціни на набір навчання на шкатулку. Так, всі ціни, хочу одразу вас просити підписуватися та вподобувати наші канали, це Instagram, Facebook, TikTok. Також наголошую, що в шапці профілю кожного з каналів ви зможете перейти на наш офіційний сайт, де зможете переглянути абсолютно весь асортимент, в тому числі і те, як проводяться курси. Є коротеньке відео, за яке ви можете переглянути, як виглядають ці відеоуроки. Вартість курсу буде складати в залежності від того, чи це базовий, чи це скринька, від 1470 гривень. Щодо набору, теж в залежності від кількості інструментів, вартість буде стартувати від 4,5 тисячі гривень, хоча нещодавно у нас придбали курс, дружина дуже хотіла потішити чоловіка, і для початку обрала тільки один ніж і дощечку, і вартість такого набору складала 2 тисячі гривень. Ну, власне, та дощечка, так. вона вже є промальована, вам не треба сидіти креслити трикутники, думати, як вони поскладати їх в орнамент. Все Тільки зроблено правильно. за вас. Правильно Так. навчитись тримати руку, робити перші різи, і можна освоювати геометричні А різьби. щоб цього навчитися, всі онлайн-уроки, вони доступні безкоштовно на нашому YouTube-каналі, тому підписуйтеся, дивіться наші відео. Дуже багато інформації, що за чим, як вирізати сам трикутник, як вирізати сам орнамент, вже як скласти цей орнамент. Все детально пояснює наш майстер-викладач, а також ми ділимося роботами наших початківців. Так. Не псуємо дощечку. Перепрошую, І, власне, я думала, можна. І, власне, ви можете почерпнути всю там інформацію, а також задавати свої запитання в коментарях, і наші менеджери нададуть більш детальну інформацію, більш повну, з більшими відео і так далі. Будь-які запитання, які вас цікавлять, обов'язково надамо відповідь. Ну, а власне цей набір Так. має шкіряний брусок, а він не простий, просто шкіряний брусок зі шкірою, а він має спеціальні виїмки. В цьому вся унікальність, адже ніде в світі такого бруска для правки різних типів грізців немає. Власне, ми маємо такий, що можна правити півкруглу, кутову, плоску, як і зовнішню ріжучу кромку, так і зсередини, що також важливо для того, щоб зберігати інструмент в супер гострих умовах. Тобто він завжди буде зберігати свою первинну заточку, якщо ви перед кожним різьбленням зможете собі підправити і вже тоді різати як по маслу. Так, ну, власне, Оляна демонструє, може так, щоб було видно до камери, так, в чому полягає різниця плоского шкіряного бруска, який для ножів дуже популярний, а, власне, для різних типів грізців ми маємо такий варіант. Питання. Яка ціна шкатулки? Вартість шкатулки в залежності від розміру стартує за ціною від 1470 гривень, ну і додатково кілька інструментів, і ви вже можете самостійно це все оформлювати. Не забувайте, так, питання. Також маємо від нашого глядача. Ви знаходитесь в строю, вау, це так близько до мене. Супер, чудово. Пишіть, з якого ви міста, звідки нас переглядаєте, нам цікаво, будемо ближче знайомитися один з одним. Дякуємо за ваші подарунки, за ваші вподобання. Продовжуйте, нам це подобається. Так, і приїжджайте до нас сюди в шоурум. Як ви бачите, у нас висока наявність інструменту. Є можливість спробувати його зразу в роботі. Ви можете собі передивитися весь асортимент, що саме для вас потрібно. Наші менеджери вам поможуть підібрати інструмент. Якщо ж у вас немає можливості приїхати до нас, це можна зробити на відеозв'язку. У нас дуже багато покупців звертаються з-за кордону, щоб ми вийшли з ними на відеозв'язок і продемонстрували, що є і як воно працює на дощечці. Власне, це їм допомагає обрати те, що саме потрібно для їхньої роботи, тому не зволікайте, пишіть нам, залишайте свої номери телефонів в приватних повідомленнях. Так, обов'язково з вами зв'яжемося. Так, є питання? Маємо компліменти, що милі гарні дівчата та прикольне хобі. Дякуємо, дійсно. Тому рекомендуємо спробувати Так, суперово. як хобі. Так, будемо трошечки щось пробувати. Галина вже набила собі руку щодо геометричного комбінованого різьблення і вже переходить на інший левел, інший рівень. Це коли вже застосовує стандартні стамески і використовує їх в різних орнаментах. Галині дуже вдається гарно малювати різні квіти і візерунки, а потім ще їх різьбити. Я не знаю, як вона це робить. І, власне, та справа не в вмінні малювати, а справа в
в бажанні спробувати, тому тобі це також вдасться, якщо ти тільки захочеш. Я зрозуміла. Ну і насправді це не то, що інший левел, а це просто цікавість. І, до прикладу, багато людей до нас запитують, що хочуть не починати з геометричного різьблення, а вже хочуть робити саме квіти, саме якісь рослинності. А це не означає, що це має бути саме так. Можете пробувати, можете робити контурування, текстурування, пробувати виставити собі руку, навчитися правильно використовувати базові різці, а для художнього рельєфного різьблення вам потрібні ось такі базові різці. Ну і це є стандарт, must have для кожного різбляра, щоб була хоча б одна кутова, півкругла стамеска і полога для зачищання фону. Це такий базовий набір з Так. 3 стамесок, як бачите, різного профілю, різного цільового призначення, що дуже зручно. Так, і можемо сказати, що ця комбінація може доукомплектовуватись ножами, чи, до прикладу, навіть ножами, флажками, що дуже зручно також для прорізання і комбінувати. А також можна і з нашими іншими різцями. косяками, так. До прикладу, додати ось такі 2 ножі. І це також буде початковий набір для старту, для того, щоб ви могли робити базові орнаменти, складати базовий візерунок і, власне, навіть оформити таку шкатулку, як ми демонстрували. Власне, цих 5 інструментів буде більш ніж достатньо. Так. Щоб Одразу спробувати. йду на випередження. Вартість такого набору з 3 Так. інструментів в коробці для зберігання, що дуже гарно, як зберігати інструмент, також бути як подарунок. І вартість складає 4008 гривень. Переходьте на наш сайт. Сайти прикріплені в шапці профілю і зможете ознайомитися з повним асортиментом. Також маємо ось таку коротку інформацію. Тут нас сказано QR-код, за яким можна перейти. Коротка інформація про менеджера, номер телефону, за яким можете зв'язатися, а також адреса, де ми знаходимося. При можливості. For foreign customers, we would like to invite you on our official website woodcarvinghashtools.com. Yes. Так, ну і зараз Галя вже буде демонструвати, як вона буде переходити Контурує на... собі квіточку. Так, Ну, тобто є такий. застосовує кутову стамеску в якості, скажімо так, нібито ножа. Тобто різи робить, але- контур надає. Це кутовою стамескою доволі просто. Вам не потрібно бути майстром, щоб тут щось пробувати. Вам достатньо. Ви можете робити це і ножом, а можна робити кутовою. Тому я зразу кажу, я початківець. Як Обираємо і ви. легкі шляхи. Так. Щоб було просто і цікаво. Насправді дуже багато інформації, як правильно використовувати стамески, доступно на всіх наших ресурсах: Instagram, YouTube, Facebook, TikTok. Відео від наших професійних різблярів з різних країн і також з України. Як ви бачите, дуже красиві, гарні завиточки. Так. Ось. Тут можна підрізати собі ножем. Навіть флажок, так. Тобто десь щось, нібито Можна здавалося, брати що глибше. псується, не зіпсується. Все можна поправити, ускладнити. Так, це я, якщо пробую собі глибше зробити, Може дати, до прикладу, на 35 градусів. можна і на 35 градусів, можна на 30. Так. Це ви бачите, так, десь пропав мій набір. Так, він тут біля мене, ми його тоді виставимо, щоб було Так, видно як ці ви бачите, інструменти. кутові стамески доступні в різних розмірах: 35 градусів, 45 градусів, 60 градусів і найрозлогіший це 90 градусів. Доступний крок 5, 10, 15 мм, так? Маємо запитання з YouTube. Чим ми відправляємо інструмент в Узбекистан і який адрес? Ми знаходимося в Україні, місто Стрий, одноіменне нашій компанії Львівської області. Так, відправляємо в Узбекистан, відправляємо нашою місцевою поштою, ви отримаєте своєю місцевою поштою і, відповідно, вам приносять інструмент за вашою адресою. Відправляємо неодноразово, тому останні, до речі, 5 посилок, які були відправлені в Узбекистан, зайшли за 7 робочих днів. Тому є бажання спробувати інструмент,
Залишайте свої контакти, пишіть в особисті. якщо навіть посилка запізнюється, це не привід панікувати чи переживати. Насправді ми несемо відповідальність від моменту замовлення вами, від моменту розміщення замовлення до того моменту, коли ви отримаєте вже посилку в свої руки. Тобто, якщо посилка десь запізнюється чи ще щось трапляється, ми відповідальні і або вам повторно надсилається посилка, або ми з'ясовуємо обставини, коли вона до вас буде надіслана. Так, тому зазвичай таких історій в нас буквально одиниці, але Так, але це щоб гаразд. ви мали це на увазі, що ми відповідальні від початку до кінця. Так, питання. Яка вартість на наш інструмент від і до? Вартість інструменту стартує за ціною від 876 гривень до 4,5 тисячі гривень. В залежності від інструменту, від його цільового призначення. Адже, нагадуємо, у нас є різноманітні різці для художнього, рельєфного, геометричного комбінованого, для токарного станка, для столярної справи. Також у нас на сайті ви можете побачити укомплектовані набори. Набори укомплектовані різблярами за їхньою рекомендацією. Враховано все по максимуму для того, щоб ви отримали вже якісно зібраний набір. Є питання? Юрій запитує, скільки коштує набір для початківців, якщо такий є. Якщо розглянути набір, яким працює зараз Галина, що складається з 3 інструментів, Так. як бачите, він планує вирізати ось такий орнамент, такий візерунок, вартість складає 4008 гривень. Якщо ми розглянемо, до прикладу, набір, який би складався для вирізання фігурок з ножа та 3 штикелів, у нас представлений такий набір, вартість буде складати 5196 гривень. Ну, а щоб більш детальніше ознайомитись, як виглядають ці набори, з чого вони складаються, залишайте свої контактні дані, пишіть нам у приватні, пишіть за контактами, які вказані в шапці профілю. Переходьте за посиланнями і обов'язково вам нададуть консультацію. Або ж переходьте на сайт, там зможете все візуально оглянути. Також з сайту у вас буде посилання на YouTube канал, де зможете переглянути, як працює той чи інший інструмент. Також хочу зауважити, що, до прикладу, на набір, який ми рекомендували з самого початку для початківців, у нас є короткий відеоурок. Тобто, уже на сайті, придбавши інструмент, одразу ви отримаєте відеоурок, як оформляти і як цю дощечку, як різати. Тому підписуйтесь, переходьте на сайт, слідкуйте за нами, з радістю допоможемо. Ну і ви не залишаєтесь самі, ви можете задавати нам запитання. Ми допоможемо вам максимально практичними порадами, відеогайдами. Все доступно і допоможе вам осягнути процес. Обережно. Так, я тут практикуюсь поки що тільки лінії прорізати. Так. Ну, мені простіше, у мене закріплена дощечка, що важливо для безпечного різьблення. Так. Нагадуємо, що хто ще до нас тільки що приєднався, що ми розказуємо про інструменти для різьблення по дереву, про столярну справу, про токарну справу, все, що стосується деревообробки, чим би ви не займалися. Якщо ви хочете це ввести в свої професійні справи, або ж ви просто хочете релаксувати, отримати нове хобі, тоді вам точно до нас. Залишайтесь на нашому прямому ефірі, підписуйтесь. Задавайте свої запитання, з радістю будемо відповідати, а також будемо демонструвати інструмент, як виглядає. От зараз Галя працює пологою стамескою, це є ширина ріжучої кромки 3 см, це є 8-й профіль, тобто вигін невеличкий, і відповідно ним дуже легко зачищати, підчищати і забирати фон, тобто підняти вверх візерунок. Я правильно розумію, Галина? А півкругла, так, півкругла буде брати глибше, це ви зробите тоді швидше. Так. Ми можемо собі зачистити. Маємо цікавий коментар, як будуть виглядати ваші руки через 10 років. Чудово. Так, як і у Це всіх не через шкода. 10 років. Це не Їм буде шкодить вже більше рукам. на 10 років.
Це зовсім не шкодить рукам, щоб ви собі це розуміли. Сьогоднішня технологія, так, після роботи можна зволожити руки додатково кремом, якщо якісь виникають труднощі, роботи в приміщенні сухих, наприклад. Так, але чи це якось. ви не працюєте ні з хімічними речовинами, ні з чим. Якщо ви це мали на увазі, ви працюєте з ергономічною ручкою, ви працюєте з ріжучою частиною, яка спеціально оброблена і заточена так, щоб ви докладали мінімально зусиль. Це хобі. Мгм, які приносять дуже гарний результат. Маємо запитання. А якщо мені хочеться короткі інструменти, хочеться більше контролю в руках? Є. Абсолютно так. правильно, дуже вдало ви звернули на це увагу. Ось так. Дуже добре, що у нас штихелі є, так? Так, штихелі. Власне, зараз я показую штихелі клюкарзи. Тут ми маємо цілу комбінацію штихелів, які включають і клюкарзи, і прямі. Для суперконтролю, власне, грибоподібна ручка допомагає впиратися в долоню і контролювати різ. Завдяки цьому ви можете собі маневрувати. Ну, Так, зараз і такі, ми спробуємо показати, як воно буде. Так, бачите, на малих площинах візерунків це взагалі дуже, Дуже зручно. і це як воно гарно вирізає. Як воно може шкодити руками, от ніяк не можу зрозуміти. Маємо від нашого користувача Євгенія. Особливо надихають вироби, які різьблені вашим інструментом. Так. Ми надзвичайно раді, що нам вдається реалізувати наш задум, зробити інструмент, який буде працювати, який буде допомагати справжнім митцям, різблярям, які працюють з деревом, і отримувати від того задоволення як естетичне, як духовне, так ще й фінансове, якщо є така можливість, звичайно, розвивати ні, свою так. справу. Так. І наша ціль, власне, створити інструмент, який буде саме в цьому допомагати, розвивати, а не десь щось, скажімо так, затримувати, шкодити, не працювати. Так, більше того, зараз дуже трендово і популярно стало, власне, реставрація меблів. І в нас доступні інструменти, цілі набори для того, щоб ви могли реставрувати старовинний, якийсь вінтажний. Так, виріб. особливо, якщо, можливо, є дійсно якийсь такий старовинний комод, або комод, може, і не дуже старовинний, проте естетично не виглядає. Проте він якісний з деревини, і ця деревина зберегла свою якість і структуру до сьогоднішніх днів. Це дуже важливо передавати з покоління в покоління. І, власне, наші інструменти допомагають відновити, зачистити візерунок, попрацювати так, щоб довести його до презентабельного вигляду. Маємо питання від нашого користувача, а це складно вирізати? Насправді це не складно. Чи ми докладаємо якісь максимально фізичних зусиль, це укріплює, скажімо так, нас. Проте хочемо нагадати, що саме ми працюємо з липою. Наш інструмент надзвичайно твердий та правильно закалений і заточений, тобто він вже готовий і гострий. Липа доволі м'яка, тому працювати, різьбити не складно. Так, отримуючи більше навик, можна переходити на більш твердіші породи, ну, наприклад, як дуб, там уже трошки треба більше зусиль додавати, бо сама порода деревини тверда. Так, ну і власне, якщо ви працюєте по твердих порогах, то вам в будь-якому випадку знадобляться киянки. Тоді міняється техніка різьблення, ви постукуєте по стамесці, і стамеска, до прикладу, рухається по твердій породі. Насправді тоді важче буде просто прорізати, а ось так постукуючи по орнаменту, ви працюєте. Ви, мабуть, зустрічали такі відео, де справжні професійні майстри демонструють на великих скульптурах чи навіть на менших рельєфних орнаментах, як вони працюють саме з киянкою, тому що вони працюють з різними породами деревами, це і тверді породи горіх, дуб і так далі, ясень. Вам тоді знадобиться. І в нашому асортименті є киянки. Так, тому звертайтесь. Також у нас, хочу зауважити, що діють поки що акційні пропозиції саме на киянки. Киянки, можете звернути увагу, є і шкіряні, і гумові. Назад, так? І шкіра, і гумові. Це вже на вподобання, хто що більше використовує. Десь потрібно, можливо, більше зусилля, десь легше. Хтось любить гуму, хтось любить шкіру. Тут Ну, вже- власне, ці гумові сегменти допомагають вам не пошкодити ручку стамески, і вони тоді не пружинять саме. Бо, до прикладу, дубова чи дерев'яна киянка, вона буде відбиватися вам, а ця якраз М'яко. амортизує удар. Це саме стосується шкіряних.
Тут ще буде м'якше. Власне, вони доступні в різних діаметрах для більш таких великомасштабних, великих скульптурах, для ударних стамесок, які ми також сьогодні покажемо, і менше для постукування по стандартних стамесках. Маємо запитання, скільки коштує набір. Я так розумію про те, що ви розказували, яким ви різьблите. Так. Саме цей набір, що складається з 3 інструментів, і можна оформити, до прикладу, ось таку квіточку, ось такий візерунок, вартість складає 4808 гривень. Також це все йде в коробці для зберігання, що дуже зручно, особливо якщо ви початківець, щоб інструмент правильно зберігався, ніде не пошкодився, до прикладу, щоб десь не впав, не покотився. Тому це дуже і дуже зручно. Для замовлення переходьте на сайт, він знаходиться в шапці профілю. Ну, а хто хоче кращого контролю і щось таке дрібніше, починати можна зі штихелів. Також вони мають базові версії кутовий, півкруглий і пологий, а також різні інші для того, щоб краще виконувати різьблення. Ну і, власне, також доступний до замовлення, 10 в коробці. Так, цей набір дійсно всім до вподоби, його часто обирають. І якщо ми говоримо саме про 10 штихелів, вартість набору, що також входить в коробці, інструменти зберігаються, вартість складає 13 тисяч 80 гривень. Доступний до замовлення, є в наявності. Маємо запитання від нашого користувача, а що ви вирізаєте? Вирізати можна будь-що, починаючи, до прикладу, якісь картинки, пано, годинники, підставки невеличкі до посуду, ложки, кукси, тарілки, миски, або ж якісь рельєфні візерунки. Будь-що. Нашим інструментом можна вирізати будь-що. У Галях в планах зробити такий декоративний елемент. Це буде така квіточка, яка буде ззовні і піднесена вверх, а от це все зачищається для того, щоб вона була об'ємна. Так, щоб вона була на поверхні, тобто ми опускаємо фон. То, щоб опустити фон, ви можете працювати півкруглою стамескою. Я собі тут допомагаю зараз штихелем, бо в мене тут мало місця. І тоді він тут себе найкраще демонструє. Можете зачищати боки, квітки. І доступні такі штихелі в 3 розмірах, 3 мм, 5 і 10. Можна підібрати. Так, дрібні будуть в таких важкодоступних місцях добиратися, робити такі глибокі різи. Так. Також штихель клюкарза можливий у нас і кутовий, з кутом 45 градусів, висота стінка 3 мм або ж 5 мм. Теж за своєї потреби можете обирати. Так, а можемо прорізати ножем. Також маємо запитання, чи здійснюємо ми доставку у Казахстан? Так, ми відправляємо в Казахстан, дуже багато є звернень, саме полюбляють наш інструмент. Відправляємо з задоволенням, відправляємо взагалі за кордон при повній передоплаті за інструмент та за доставку. Наразі інших способів немає. Згідно всіх міжнародних правил торгівлі, саме відправка за кордон передбачається при 100% передоплаті. У нас є надзвичайно зручні способи оплати. Ви обираєте зручний для вас. І будемо здійснювати одразу відправлення в день замовлення. Все правильно. Це є в наявності, як бачите, в наявності інструменту дуже багато. Ну і нагадуємо, що Нова пошта відкрила багато відділень в європейських країнах найближчих, до прикладу, це є Німеччина, Молдова, Румунія, Латвія, Литва, Італія, Чехія, Польща. І ви можете отримати замовлення впродовж 10 днів буквально за 650 гривень. Так. Тому та Це, Нова пошта так. працює швидко. До речі, Укрпошта також працює швидко, безпечно доставляє інструмент. Так, це може бути трішечки довше, але тим не менш, навіть трішечки може бути і дешевше, довше, але теж безпечно доставляють інструмент. Так, ну і не забуваємо те, що скоро вже хтось писав сьогодні, розказував лист Миколаєві. Так. Закликаємо, пишіть своїм Миколаєм листи, замовляйте собі хобі-набори, щоб встигнути до вас, щоб встигли до вас приїхати, щоб ви не запізнювались. Адже тепер Миколая ми святкуємо з усім світом 6 грудня. Часу залишається обмаль. Це буквально місяць. Власне, для того, щоб доставити до вас замовлення, ви могли його собі гарно упакувати і так далі. Поспішайте. У нас є цілий Дійсно. асортимент наборів. Дійсно. Заготовок. Так. Можна зробити різні комбінації, можна відволікти тінейджерів від тих гаджетів нарешті. І, власне, зробити дуже такий змістовний
корисний подарунок. Так, бо то зараз будуть і канікули, відповідно, а потім і новорічні канікули святкові, відповідно, щоб для того, щоб зайняти малечу, або ж і не тільки малечу у вільний час, чимось таким, що відволікає, приносить задоволення. Так, не Тому- відкладайте це на останній день, бо Так. потім всі телефонують, пишуть, вже, давайте, а вже нема. Вже Треба розкупили. Так. Користувач Євгеній запитує і каже, щоб ми розказали про ґрунти. Грунтовки наразі у нас наявності немає. У нашому асортименті є морилки спиртові різного кольору. Таким чином, ви липовій заготовці, яку оформите, можете надати бажаний колір, дуб, Так. клен, мигдаль. Тут ми маємо різні. Так, липові морилки скріплюють деревину, допомагають гарно Не різати. липові, а спиртові. Так, перепрошую, спиртові. Так, ну і також в нашому асортименті присутні масла, воски, які теж покривають деревину, і ще й вони у нас бувають в кольорі. Тобто можете підібрати потрібний для вас колір. От у нас Так, тут є на такий карнаубській новорічний. основі, є на бджолиній основі. Все власне, натуральне. залежить від того, на що ви маєте алергію. На карнаубській майже ніхто не має, а на бджолину зустрічається, що, до прикладу, люди використовують в повсякденному користуванні чи ложки, чи, до прикладу, кукси, хочуть використовувати на гарячий чай каву. А воно важливо, може... важливо тут знати і придбати саме той, який вам потрібен. Чи на карнаубській основі, чи на бджолині. І як і бачите, ви бачите, та. грунтовки різні. Не тільки для того, щоб укріпити деревину, а, як ви бачите, відтінити малюнок, відтінити. Воно дуже красиво виглядає, коли воно відтінне. Ну, ось погляньте, які візерунки. Це у нас є такі липові заготовки іграшок новорічних, які прикраслять вашу ялинку. І все виконано початківцями, Так. ніякими майстрами. Для таких дрібних деталей ви можете сміливо обрати інструмент 1, 2, 3 і вже почати робити іграшки новорічні чи якийсь такий домашній декор для домашнього використання. Ну і, власне, ця свічка була зроблена набором з 4 інструментів. Так, і ось Це такі... є кругла, кутова, ножі і все. І ви вже ось маєте такий красивий. І саме основне, що це може об'єднати вас в сімейному колі ввечері, коли Так. там з дітками оформляти такі гарні декоративні елементи. І їх ви оформите своїми візерунками, таким чином такі іграшки стануть унікальними, і їх більше ні в кого не буде, крім як у вас. А сьогодні така унікальність, нестандартність, індивідуальність дуже цінується. Так. Діаманти нам не падають. Падають, Так, дякую за подарунки, продовжуйте, нам це подобається. Та ставте свої коментарі, діліться з друзями. Насправді багато хто навіть не знає, що існує такий вид мистецтва, таке хобі. Можливо, в пошуках того, щоб щось нове навчитися, щось нове спробувати, відволіктися від повсякденних справ. Діліться з друзями нашими відео, нашою сторінкою, чисто навіть для натхнення. Адже, власне, ми сконцентруємося на тому, щоб різьблення продовжувало свою популярність, щоб було популярним серед молодого покоління. Нам допомагають в цьому наші підписники, які дуже гарно діляться своїми роботами, як і початківці, так і професіонали. Так. Що така справа надихає, допомагає. Помітили також, що, до прикладу, дуже багато розвивають свої справи, вирізають якийсь декоративний посуд, декоративні люстри, декоративні миски, такі ось різні подарункові. Тобто перетворюють шматок дерева в щось таке ексклюзивне, неповторне, таке естетично гарне. Це дуже нас надихає. У нас є завдяки такий вам. покупець Так. Михайло, який експортує світильники ручної роботи у Францію. Так. Тому ця справа, вона може приносити задоволення, а також може приносити прибуток. В залежності від того, як ви себе налаштуєте, що ви хочете зробити і як ви це понесете в світ. Так. Обережно. Так, я там щось. Так. Я тут пробую. Так, а в мене вже ось така квіточка Піднімається піднімається догори. Так. Зараз я собі ще тут зачищу з тої сторони. У мене буде така супер квіточка. Ну, і бачите, найпопулярніша, мабуть, модель для зачищання фону – це стамеска полога, 8-й профіль, доступна в розмірах 5, 10, 15.
20, 25, 30. Найпопулярніші розміри, якщо ж ви не знаєте, який обрати для зачищання фону, це орієнтовно 15, 20, 25 і 30. Так, такі ширші, щоб захопити більше деревини і швидкими рухами щистити. Ну, бо щищання фону трошки така одноманітна справа. Але А щоб коли це є було результат, швидко, так. широка ріжуча кромка допомагає це подолати швидше. І я хочу показати різ проти волокон, а то в мене виходить тут за. Ось ми тут демонструємо. Так, власне, щоб зачистити фон. Наш викладач притримує собі металеву частину. І я вже так від нього вчусь. Щоб Як бачите, ріже як по контролювати. маслу. Так, і це які великі шматки. Допомагає Ладно. за один різ зняти великі шматки деревини, зняти звичайна стамеска. Ось мій профіль. І це в жіночих руках, я вже не кажу про чоловіка, який чисто фізично має глибший поштовх і силу. Насправді, багато хто думає, що це справа чоловіка. У нас велика кількість з-за кордону жінок, які займаються, це близько 35%, які займаються різьбленням і роблять неймовірні речі. Від жіночих сумочок різьблених до кухонних таких всяких елементів. А я того не можу зрозуміти. А квіточки продовження не буде? У мене тут буде така довга стеблиночка, яка буде підніматись. А листочки будуть? А листочок буде з цієї. Один. Так. А там все буде зрізано. Так, тоді буде так цікавіше. Так здається, я не Маємо знаю. запитання. Та липа м'яке дерево, а дуб як? Абсолютно правильно. Давайте це є. покажемо дуб. Так. Покажемо дуб. Наші інструменти заточені для твердих, але ви повинні розуміти, що там треба більше сили, І зусилля. зусиль, закріплень. І це буде довше. Очевидно, що це буде довше, тому що це дуб. Ой. Так, Давайте на цю сторону можемо. давайте. Як зручно, щоб гарно було. Це буде довше, тому що самі розумієте, чим твердіша порога, тим професіонал-майстер працює довше. Але насправді навіть професіонали обирають липу, тому що вони, наприклад, на замовлення виконують якийсь виріб, і це має бути досить швидко. І щоб це було швидко, це робиться на липі. Так. Щоб чим швидше видали замовлення, це робиться на липі. І також вони дбають про свій інструмент, тому що зношуваність інструменту на дубі відрізняється від зношуваності інструменту на липі. Ну і на додачу дійсно за допомогою морилок ґрунтовок ви можете навіть тінити деревину і додати їй той колір, який вам. Ну і тут бажано киянкою. Так, ще. Це я не майстер. Так, дівчата ловлять стружку. Як ви бачите, по дубі також працює ріжуча кромка. Так, це те, що ви питали за дуб. Заточення для твердих та м'яких порід дерева. Це довше. Працювати з дубом довше, більше зусиль. Тому рекомендація і мій А якщо вибір маєте за навики, липою. якщо маєте навики, вміння, чому б ні? Та чому ні? Так, якщо вам бабуся замовляє у вас дубову ложечку, дубову, Так. то мусите зробити дубову ложечку. Все на ваш вибір і смак. Насправді дуже гарно виглядає горіхове дерево. Це також тверда порода. І в нас на наших сторінках є відео, як працюють нашими інструментами, нашими виборками по горіховому дереву. Це воно вирізає як шоколад. Шоколадне таке дерево, дуже красиво і естетично виглядає. І, власне, наші інструменти використовуються в таких виробах. Переходьте на наші посилання в шапці профілю, і ми вас ознайомимо з такими відео. Так, або ж підписуйтесь на наші канали, де зможете самостійно переглядати за тими, як різблять наші
учні, як йдуть професіонали, користуючись нашим інструментом. Почерпнете дуже багато корисної інформації саме на наших каналах YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Так. Після дубу Галя повертається до липи. Це мій Тамеска вибір ріже, однозначно. ріже чудово. Для чого тут так довго, якщо тут можна швидко? Тут в мене буде листочок. Так, я тут собі отак зроблю. Вітаємо нових користувачів. Так, вітаємо, дякуємо, що підписуєтеся на наш канал, що долучаєтесь до нашого прямого етеру. Ми розказуємо, показуємо стамески для різьблення по дереву. Кому Це цікаво, чиста стружка. Чиста стружка, чистий різ, просто неймовірно. А звук який? Це просто клас. Так, треба меншого розміру, напевно, так? так, тепер я хочу тут кутової, але мені треба буде перекрутити зараз. Маємо коментар краса. Дякуємо. Це тільки саме маленьке, що ми можемо зробити, що Галя тільки вчиться, а з часом, з навиками можуть бути круті роботи. Так, тому нагадуємо, що в нашому асортименті, хто приєднався, є інструменти для різьблення по дереву, заготовки, всі комплектуючі для догляду за інструментом. Це і шкіряні бруски, шкіряні круги навіть для токарних листів, щоб правити, доглядати за інструментом, киянки, заготовки різних видів для вирізання фігурок, для вирізання кукс. Ми, мабуть, не показували з розміром 20 на 10, що можна навіть таку, як завжди кажу, казкову ручку зробити з таким орнаментом, який ви собі заважаєте. Насправді ці заготовки не зустрічаються ніде в Україні, ніде в світі. У нас дуже багато запитів за ними, тому поки ще є в наявності кілька штук, поспішайте. Маємо запитання від нашого користувача. Скільки років ми вже виготовляємо наші інструменти? Ми на ринку з 2009 року, це вже більше як 17 років, ми виготовляємо, маємо досвід у виготовленні інструментів для різьблення по дереву. І саме цей досвід дозволяє нам говорити, що ми знаємо в цьому толк, як то кажуть, і відповідно тому і даємо гарантію на наш інструмент на весь термін експлуатації. Більше того, ми виготовляємо за спеціальними кресленнями від наших професійних різблярів. Хто бажає отримати якийсь специфічний розмір, тип леза, тип різця, ми готові розглянути. Якщо це не обмежує можливості нашого виробництва, обладнання, то ми можемо таке виконати для вас. Адже ми такі інструменти розробляли, це стосується коротких штихлів, це стосується ножів для шкіри і інших видів стамесок. Ну і остання наша була новинка, вже нема в наявності, бо її купили, але ми очікуємо на наявність риб'ячий хвіст в різних розмірах, в різних профілях. Тому залишайте свої коментарі для того, щоб забронювати. Саме ця цікава новинка, яка скоро буде вже в наявності, зацікавила дуже багатьох наших покупців, які до нас зверталися, зацікавила нових наших звернень, які потребували саме такого інструменту у своїй роботі, і ми очікуємо на поступлення. Обов'язково слідкуйте за новими відео, які ми будемо публікувати, щоб не пропустити, коли саме з'явиться цей інструмент наявності. Будемо демонструвати. Також маємо запитання, чи є гарантія на наші інструменти? Так, саме досвід роботи з інструментами дає нам можливість надавати гарантію на весь термін експлуатації. Тобто, що би не сталося з інструменту на протязі всього терміну використання, ви звертаєтесь до нас, ми надаємо гарантійне обслуговування, переточування, ремонт і так далі, і тому подібне. Тому ви можете з впевненістю купувати наш інструмент і не хвилюватися за майбутнє. Віталій, вітаємо вас на нашому прямому ефірі про інструменти для різьблення по дереву. Маємо запитання наступне. Що порадити початківцям? Початківцю можемо порадити те, що йде за своїм вподобанням. Це може бути або вирізання ложки, що часто звертається. Набір для вирізання ложки може складатися з 3 інструментів, може складатися з більшої кількості інструментів. Все за своїм
потребами. Або ж можна спробувати вирізати фігурки. Це теж інколи буває таке саме перше, що обирають для початківців. Він може складатися набір з 3 ложів, або ж, до прикладу, ножа і 3 штихелів. Ці штихелі, от якими працює Галя, дуже зручні через те, що мають коротку металеву частину. Дуже легко і зручно тримати їх в руці через її грибоподібну ручку, тому дуже класний інструмент у вас. Ну, або ж можемо, звичайно, рекомендувати з геометричного різьблення, адже саме правильне поставлення руки під час різьби, а це робиться саме в геометричному різьбленні, це коли йде прорізування ліній і простих геометричних форм. В комбінації з нашими інструментами серії AU, це є кутові та півкрулі стамески, допомагають плавно ці геометричні різи переходити вже більш такі художні елементи і самостійно створювати класні речі. Будь-які набори складемо за вашим вподобаннями, за вашими потребами. Звертайтесь, з радістю допоможемо. Також маємо запитання, чи ми виготовляємо із R9. Так. Ми використовуємо, нагадаю, сталь У8, а також використовуємо сталь 65Г. Також в нас йде розробка нового інструменту, а саме серія Маестро Само риб'ячий хвіст, про який ми говоримо і будемо ще багато говорити і показувати. Використовуємо спеціальний сплав, який був визнаний одним з кращих саме для інструментів для різьблення по дереву. Інструмент буде новий зовсім по своєму походженню. Насправді, так, виробництво налаштоване, обладнане відповідно до виготовлення наших стамесок з вуглецевої сталі. Тому і Щоб, продовжуємо так. її використовувати, звичайно. Це перевірено вже від 2009 року, кажемо, на ринку. І це визнано в цілому світі найкраща сталь для того, щоб робити інструменти для деревообробки, для того, щоб надавати їм правильну обробку. Ну і, власне, для того, щоб ми могли нести гарантію на наш інструмент, на те, Так. що буде не сідати заточка, Що буде легкий в своєму обслуговуванні, що теж доволі важливо. та, щоб вони стояли біля станка, Постійно його- постійно переточуючи. Маємо питання, деревина на відео це липа? Так. Ага. Так, це липа. І наступне запитання, ну, так якби стверджування. Валерій пише, нічого собі, щоб дівчина займалася різьбою. Насправді дуже багато дівчат займаються різьбленням, бо тому що це приносить задоволення, робота з деревом. Чому це мало бути залишено тільки на чоловіків? Так, Ні. таке задоволення. Так. Ми тут теж дуже багато, і насправді дуже багато звернень за кордону, і де саме жінки вибирають інструмент для Так. різьблення, створюють неймовірно красиві естетичні речі. А яка дівчинка до нас зверталася, придбала штихелізи для того, щоб створювати прикраси, і відповідно зараз цим заробляє, продаючи їх на міжнародних платформах. І це все Це завдяки справа її хобі. життя, і насправді їй дуже це гарно вдається. А вдається через те, що були спроби. Поки ви не спробуєте, ви ніколи не будете знати, чи воно вам вдається. Ну і плюс гострий інструмент допомагає повірити в себе, допомагає відчувати задоволення від роботи, Так. допомагає відчувати те, що ви робите справді якісне. Так, і саме ось якісний інструмент. Будемо багато про це говорити, що саме якісний інструмент, який ріже, важливий у такій справі, як різьблення по дереву. Насправді дуже і дуже важливо, щоб це приносило задоволення і результат. Якщо у вас є якась задумка, тут інколи інструмент низької якості може цю задумку знищити в корінь. Так, тому що до нас звертаються ті, хто хотіли почати з простих інструментів, мотивуючи це тим, для чого мені щось дорожче, якісніше. Якщо я хочу просто спробувати, я собі куплю це на тему і буду різати. Насправді ви не ріжете, ви просто шкрябаєте. І Орнаменту ентузіазм. нема, все вам не в задоволення, вам не подобається те, що ви зробили, у вас відпадає бажання це робити далі, а відповідно Ми можемо сміло про це говорити. Це не вигадані історії, це реальні правда. кейси, які відбувалися з нашими покупцями. Ми максимально підтримуємо для того, щоб все-таки повернути і правильно надати вектор руху саме у різьбленні, саме з нашими інструментами. І нам неймовірно приємно, і ми щоразу неймовірно дякуємо, коли після цього всього виконуються роботи, виконуються неймовірно класні речі. І ви нам це показуєте в фото, ви нам дякуєте. І це нам і дозволяє ставати щораз кращими, сильнішими, впевненішими в тому, що ми на правильному шляху. Також маємо питання від Валерія, а що то має бути квітка?
Так, абсолютно правильно. Мала Ми би хочу- бути, так. Ну, що з цього вийде, ми подивимося вже на наступному, напевно, прямому ефірі. Так, але це буде така наша квітка. І також Валерій пише: я знаю, треба любити, це дуже важко. Е, Так, треба любити ту справу, і просто коли у вас тільки зароджується ця симпатія до деревообробки, до різьблення, якщо вона тільки зароджується, тут важливо її підсилювати для того, щоб вона була розвивалася, щоб ця любов розквітала і пахла. Ну це як в будь-якій справі і в Я будь-якому вам більше житті. скажу, якщо ви хоча б, знаєте, початок – половина справи. Головне почати, воно потім вас затягує, і ви вже не можете це покинути, зупинитися. Ви завжди думаєте, що там буде наступне, як в мене вийде, якщо я ще спробую оце, і оце, і оце. Вам вже далі хочеться переглядати ті відео, як це все зробити, що для цього потрібно мати. Так що кожна справа – це є головне почати, головне бажання, головне почати, а ми в цьому допомагаємо. Так, допоможемо з вибором інструменту, з заготовки, з покриттям, тобто абсолютно з усім, що би вам було необхідно Так. в процесі роботи. Так, має бути квітка, хто сказав, так? Ну, добре. Тут десь може і Так. кутовий штихель клюкарза може бути добрий також в гострих місцях. Я собі Різними інструментами, якщо десь на площині це добре полоста меска, тут Галя використовує штихель клюкарзу. бо в мене вже тут завужена частина, і мені гарно. треба, скажімо так, пролізти. І ось в таких важкодоступних місцях вам знадобляться клюкарзи кутові, вони доступні в розмірах 45 градусів, 60, з кроком 5, 10. Так, Уляна мені доповнює. Маємо запитання, а ручки які? Ручки ми використовуємо дубові. Я так правильно зрозуміла? Ручки галинині чи ручки в наших інструментах? Я так розумію, Жартуємо. інструменти. Ага. Ну, якщо інструментами ми робимо дубові ручки, також використовуємо грушу, доступні матеріали, які вже випробувані. До речі, дійсно, ручки також ми виготовляємо уже більше як 17 років, вже випробували різні варіації, різні комбінації. І саме поєднання в тому чи іншому інструменті використовуємо грушу, використовуємо дуб. Так, ну, власне, в інструментах для геометричного комбінованого різьблення у нас там груша, на флажках може бути і горіх. Так. Ну, а решту інструментів переважно мають дубову ручку. Це є довговічна зношуваність, скажімо так. І можливість працювати киянкою, бо якщо ми зробимо ручки з липи, то киянка може розколоти вам цю ручку. Маємо запитання, покриваєте золотом, я забув, як називається. Золотом, може ґрунтовкою. Ні, про ручки чи про заготовки? Якщо говорити про так. ручки, то ми покриваємо ляною олією. Саме ляна олія дозволяє, по-перше, це екологічно чисто і дозволяє зробити не блискучу, не глянцеву Не поверхню. гладку, яка потім натирає дуже руку. До Або прикладу, скользить. Скользить або натирає руку, коли гладка поверхня ручки. А оця така текстурна матова ручка допомагає вам не натерти, Так. гарно лягає в руку і, власне, така Приємно більш працювати. приємна на дотик, що На довгі важливо роботи, на так. довготривалому різьбленні. Ну, це все, я завжди кажу, це все не просто так. Це 19 років, з 2009 року це досвід. Тому все, що тут зроблено на наших інструментах, чи це сама ж форма ручки, чи сам матеріал, чи саме покриття, це все грає важливу роль, це все У нас- враховувалося так. рекомендації професійних різьблярів, рекомендації, які вже працюють роками І в відповідно, деревообробці. так. Тому це все втілено в життя і, власне, допомагає вам робити це просто, легко. Ми вже основне зробили, а вам вже просто різьбити, вирізати. Дякуємо всім за вашу активність, за подарунки, що підписуєтесь на нас. Так, нам дуже приємно, продовжуйте. Задавайте ваші запитання. Будемо відповідати, показувати. Цікавить якийсь інструмент, запитуйте.
Так, ще дуже багато питали з цього тижня у нас за ударні інструменти, за унікальну нашу лінійку ударних стамесок, яка використовується в великих скульптурах. Власне, в чому ця унікальність? Що вона вміщає різні типи стамесок, навіть клюкарзи для глибокого різьблення. Бачите, навіть є 90 мм, ви такий розмір і тип леза не знайдете жодних інших виробників. Власне, в цьому унікальність, що вміщає як і плоскі, так і півкруглі, так і пологі різних ширин, починаючи від 20, 30, 40 мм, 50, 60, 70. І, власне, можна підібрати цілий набір для того, щоб працювати з великогабаритними виробами, з великими скульптурами, для такої грубої обробки, в комбінації з киянками, доступні до замовлення. Так, саме от в комбінації з киянками. Так, питання? Юрій запитує нас. Доброго дня. Цікавить стамеска французького стилю. Це для шкіри з роботи? Чи для Так, дерева? уточніть ваше питання, будь ласка. Так. Я знаю, що зверталися за такими стамесками саме для роботи зі шкірою. А якщо до французької, було б нам дуже цікаво розвинути це і задати більш детальніше питання, що ви розумієте під французькою різьбленням. Так, для шкіри. Для шкіри. Супер. В нашому асортименті є шарфувальні ножі, є брусовичний ніж для стоншення, для нарізання. Для заокруглення шкіри також доступно, тому ми рекомендуємо нам написати свої контактні дані для того, щоб ми могли надати повну інформацію по колекції по ножах саме і для обробки шкіри, і ви собі обрали те, що вам потрібно. Валерій, який переглядав наш ефір, каже: гарного настрою, дня вам, удачі, я пішов. До нових Дякую, зустрічей. гарного дня. дякую, До що були зустрічі в з нами. наступних ефірах. Дякую, що були з нами. Дякуємо за вашу активність. Так. І ми не закінчили на ударних скульптурних стамесках. Власне, товщина металевої частини 3 мм дозволяє маневрувати навіть у великомасштабних таких твердих виробах, тому що, до прикладу, інші виробники можуть використовувати такі типи різців, але з товщиною 5 мм, що дуже важко занурюватися в деревину, до прикладу, на відміну від стамески. Я допомагаю. На відміну від наших ударних з товщиною 3 мм. Ну і ручка в нас укріплена 2 мідними кільцями, до прикладу, тут лише одне, як ви бачите, для того, щоб укріпити цю ручку і щоб ви могли працювати з сильними поштовхами киянки, щоб вона не розтріскувалася. Або шкіряна, або гумова. Так, ми говорили про те, чим ми покриваємо наші ручки, і маємо зворотнє уточнення. Це краща пропитка. 15 років роблю ножі в топ. Супер, дякуємо. Так, ну це визнано, що це найкраще рішення для ручок, тому що гладкі дуже часто натирають руку. Хто працює професійно, хто працює кожен день, це дуже важливо, щоб було комфортно працювати. Інструмент має служити, а не ви інструменту. Так. У нас була і ще діє, до речі, ще 2 тижні буде діяти акція, а саме обміняй свій старий інструмент на новий компанії Стри зі знижкою 50%. І у нас всі інструменти, які нам відправляли, це були з тими гладкими блискучими пластмасовими ручками, які колись були, або ж такими залакованими, які теж є компанії, які роблять дуже лаковані ті ручки дерев'яні. Це все відправляли як мотлох до нас, і ми пропонували наш інструмент. І нам дуже приємно, і щиро ми дякуємо, що ви продовжуєте це робити. І клієнти повертаються ще і ще, і знаходять десь в себе вдома такі інструменти, яким вже давно не користувались, але для того, щоб обміняти на наш. Так, ну як ви бачите, у нас жодної гладкої ручки, все покрите ліною олією. Є різні типи ручки, відповідно до положення руки в процесі роботи. Юрій запитує, який метал ми використовуємо. Так.
Ми використовуємо вуглецеву сталь. Будемо завжди казати, що це золотий стандарт щодо виготовлення інструментів для різьблення по дереву. Адже саме таку вуглецеву сталь можливо закалити до твердості 58, 60, 61 за роком. Саме ця твердість визнана самою оптимальною для того, щоб інструмент класно різав по дереву. І для того, щоб гарно тримав заточку, до прикладу, як наш інструмент, 24 години безперервної роботи. Так. Таким чином, тому і використовуємо вуглецеву сталь. Саме наше виробництво вже як 17 років налаштоване саме під цю сталь, для того, щоб її саме правильно закалювати і саме правильно заточити і щоб відправити ця до вас. заточка не сідалася, коли ви працюєте, щоб ви могли продовжувати вирізання орнаменту без відволікань на додаткові ресурси, на затрачання додаткових ресурсів для того, щоб знову заточити інструмент. Більше того, ми надаємо гарантію. Якщо ви не справляєтесь в домашніх умовах заточити інструмент після тривалого використання, відповідно, ви надсилаєте до нас безкоштовно, переточуємо, відреставровуємо інструмент і ви далі можете ним працювати. У нас є історії наших покупців, які ще купляли інструмент в далекому 2010-2011 роках. До нас зараз повертаються, щоб перезаточити інструмент, або повертаються, до прикладу, до відновлення навиків, або ж передають своїм внукам, кажуть, внук захотів спробувати, хоче навчитися, я маю деякі навики, хочу йому показати, як. Ну і також хочемо наголосити, що саме вуглецева сталь саме краща для інструментів для різьблення по дереву і водночас одна з найлегших для того, щоб за нею доглядати. Адже саме тільки приблизно 27-30% наших клієнтів звертаються до нас за запитом щодо ремонту, заточування чи переточування інструменту, то легко справляється самостійно. А справлятись може навіть хтось там дивувався, що це дівчина робить, може навіть дівчина це зробити, може дитина 11 років накласти пасту вої на звичайний шкіряний брусок, який ви можете докомплектувати до свого замовлення, і різні типи різців. Немає значення, чи це кутовий 60, чи це кутовий 90 градусів, чи це полога, чи це півкругла стамеска, ви тут все можете підвести. Як і зовнішню ріжучу кромку, так і зсередини, що також важливо. І швидкими махами кілька разів ви правите інструмент, що дозволяє відновити заточку. Ось, до прикладу, я попрацювала і собі відновлюю ріжучу кромку для того, щоб далі різати як по маслу. Це дуже просто. Так, насправді інформація доступна на всіх онлайн-ресурсах, YouTube, TikTok, Instagram, доступні відео, безкоштовні, переглядайте, з цим справиться навіть дитина. Маємо питання, чи є в нас киянки. Так, в нашому асортименті є киянки. Хочемо нагадати, що киянки є як гумові, так і шкіряні. Різного діаметру, різного розміру. До прикладу, хтось працює більш з рельєфним різьбленням, каже, дайте мені таку компактну, щоб в мене не втомлювалась рука, не боліло плече, і собі я робив такі детальніші роботи. Хто ж працює з тими ж ударними інструментами по великих культурах, робить грубу обробку деревини, є в наявності ось така велика, це 90 мм, в радіусі, шкіряний сегмент. Щоб за одним ударом стамеска зробила свою роботу і, відповідно, в якихось скульптурних роботах дуже зручно саме така. Так, і, Це є пресована шкіра. Власне, також доступно. Тому це вічна річ, скажімо Так, купили раз і назавжди. Тому звертайтеся саме до нас, підписуйтесь на наші канали Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. В шапці профілю закріплені номери телефону, а також посилання на наші офіційні сайти. Ти зможете переглянути весь асортимент, в тому числі вартість, наявність, правила відправлення, гарантійне обслуговування. Вся інформація вказана і доступна на наших офіційних сайтах. Сайт по інструменту stray.ua. Перепрошую. Вже хтось хоче дуже стамесок багато. Stray.ua на платформі Pro. Також у нас є, ми представлені і на сайті Епіцентр, і Розетка. Також доступно абсолютно весь наш асортимент. Користувач Юрій запитує, який метал використовуєте?
Ми використовуємо вуглецеву сталь, нагадуємо, адже вона визнана золотим стандартом саме у виготовленні інструментів для різання по дереву. Тут головне правильно закалити інструмент, правильно його заточити, і тоді вже можемо відправляти до вас. Ще один коментар. Ваша сталь УВ-8. Так, ми використовуємо сталь У8, а також використовуємо сталь 65Г, а також в розробці очікуємо новий інструмент з новим вуглецевим складом металевої частини, яка є удосконалена, яка є більш новішою, більш правильніша, доступна до обробки, і відповідно створюється інструмент з ще кращою заточкою, ще з кращою оптимальною твердістю. Тому слідкуйте за нашими новинками, очікуємо. Як тільки буде, будемо одразу вас попереджати, домовлятись про наступний етер. Користувач Дмитро запитує, яка вартість стамески. Вартість стамески стартує за ціною від 876 гривень. Якщо розглянете набір з 3 інструментів, з 3 стамесок, якими працює сьогодні Галина, вартість буде складати 4008 гривень. Переходьте на наш сайт, доступна інформація вся. Так. Як гарно вийшло. Так, ну ще треба попрацювати, щоб зачистити. Мені подобається. Заморилимо і будемо зберігати це у нас. Або, може, комусь подаруєте. Дуже гарно вийшло. Так, хочемо ще раз наголосити, що наш інструмент є гострий і готовий до роботи. Ви отримуєте і можете працювати одразу з коробки, що дуже важливо, особливо для початківців. Адже людина, яка хоче розпочати таку справу, як різьба, і коли отримує якийсь сирий інструмент, який потребує ще додаткового догляду дому, це викликає якісь неймовірні негативні почуття, і вся справа відкладається надовго. З нашим інструментом це зовсім інша історія. Ви отримуєте якісний резець, який буде різати одразу з коробки, і ми рекомендуємо, коли обираєте для подарунку, клас, обрали набір, візьміть одразу липову заготовочку, візьміть одразу засоби правки, адже точно іменинник, розпакував щось, хоче вже щось різати, вже щось працювати. Так. В нашому асортименті це все доступно, у нас на сайті це все також доступно, тому закидаєте в кошик, обираєте. Хочемо нагадати також, що у нас доступне розтермінування, це є дуже зручно, коли ви хочете придбати якийсь неймовірно класний набір, проте очікуйте зарплати з наступного місяця. Нічого страшного, можна придбати уже розтермінувавши платіж на 6 частин. Я думаю, І що вам це- не потрібно, що дуже важливо, сплачувати додаткові відсотки за користування коштами. Це не рахується, скажімо так, кредит, це просто розтермінування на дрібніші платежі. Всі відсотки, всі Так. витрати з приводу цього користування ми беремо на себе як продавець. Так. Користувач Льова залишує свій коментар. Треба, мабуть, у сухому місці тримати такий інструмент. Погоджуюся з вами, що інструмент з вуглецевої сталі схильний до ржавіння, тому потребує невеличкого догляду. До прикладу, протерти, якщо це було якесь вологе приміщення, протерти його і помістити в сухе приміщення, не зберігати близько біля водойм, біля джерел поступлення води, Не в класти сирих у приміщеннях. відерку з водою. Так, Просто. не рекомендуємо. Ну, це такі дуже практичні поради, а насправді вони дієві, тому що вуглецеву сталь, навіть якщо вона трошки покрилась іржею, що також буває, до нас зверталися люди з Мексики, де висока вологість, і, власне, привезли інструмент, коли одна частинка отак покрилась такими крапочками. Це просто достатньо того, що вони мали пасту дої, І наш брусок. і наш брусок за кілька махів це все зникло. Тобто за цим доглядати дуже легко. Звісно, ви, як каже Уляна, прості поради. Так, хочемо наголосити, що саме ми після оброблення вуглецевої сталі ми передаємо інструмент, проходить етапи шліфування та полірування, що прибирає всі лусочки металеві, згладжує поверхню до ідеального блиску, що захищає інструмент від надміру лишньої Так, і це дуже кропітка ржавіння. робота Так. наших майстрів, забрати всі ці кратери, крапки, нерівності. Після закалювання, так. Після закалювання для того, щоб надати інструменту якісного професійного вигляду і якісного професійного для того, щоб використовувати. Так, тому обирайте якість. Це ви в першу чергу обираєте для себе. Тому любіть себе, обирайте якісні продукти і відповідно будете мати І якісний щоб результат. не переплачувати тричі-двічі, бо все одно прийдеться в підсумку купити якісний інструмент. Бо з тим, що дешево коштує, ви самі розумієте, якісне, дешеве Не може бути. коштувати аж ніяк. Більш ніж Це дуже кропітка праця довести до гострого стану інструмент. Більше до того, не тільки до гострого стану на один раз,
а на довготривале використання по різних видах деревини, м'яких, твердих і так далі. Так, і ми переконані, у нас дуже багато таких кейсів, коли люди обирають щось дешеве, а потім повертаються. Та я думаю, таке було в житті у кожного. Коли доводилось платити двічі, думали, що у мене особисто таке бувало. Думаю, візьму дешевше. Платила двічі, поверталася до якісного. Тому будемо говорити про якість, про цінність самого інструменту для вас, а це і для нас. Це те, що дуже збереже важливо. ваш час, ресурси, нерви, Так. які ви можете якраз використати на розвиток своїх навиків, таланту. Навіть люди без таланту можуть використати свої навики і навчитися різному. Так. Саме різьба допомагає відволіктися, допомагає дещо відкласти думки, подумати в якомусь іншому напрямку, для більш розслаблення, для реабілітації часто обирають інструмент, тому так, звертайтеся. Ще раз нагадуємо, підписуйтесь на наші канали, Instagram, Facebook, TikTok. Дякуємо за вашу активність, даруйте подаруночки, нам це подобається. Маємо запитання з YouTube. Дорогі дівчата, хотів запитати, чи моя посилка з інтернетом вже відправлена. З інструментом переправили нам. Якщо б ви вказали свій номер телефону або ж напишіть нам у приватній, ми точно з'ясуємо. Посилки ми відправляємо щодня. Так. Можете написати нам на номер у Viber, Telegram, WhatsApp, куди вам зручно, поцікавитись щодо вашого відправлення, зв'язуйтесь у той спосіб, який вам зручний. Тобто, якщо ви не бажаєте, бо я розумію, можливо, і робочий час тяжко відповісти на телефонний дзвінок, пишіть, з задоволенням проконсультуємо та допоможемо. Пишіть і з'ясуємо щодо вашого відправлення. А відправляємо ми щодня увечері. Ми збираємо всі ваші замовлення, кропітко це все пакуємо, упаковуємо, складаємо, підбираємо. Інколи часом можемо провести і заміну, якщо якогось інструменту не вистачає, адже всі наші інструменти взаємопов'язані, підтримуючи один одного, що дуже легко зібрати потрібний набір. І відправляємо ввечері після 5-ї. Кур'єр забирає всі посилки, відправляємо на нову пошту. І, відповідно, на вже сповіщення про вашу посилку ви отримаєте в додатку нової пошти орієнтовно після 6-ї години. Так, номер вам прийде, та ви зможете відстежити, на якому етапі знаходиться ваша посилка. Так, всі ваші замовлення, також які оформлені на сайті, всюди будуть прикріплені накладні, щоб ви спокійно, вільно могли переглядати і відслідковувати рух. Маємо коментар, що про інструмент, що вона хоч і поржавіє, але робити буде. Так, це правильно. Незважаючи на те, що воно може мати десь якусь іржу, інструмент продовжує різати правлячи, підводячи, буде служити довго. Як ви бачите, не дарма всі світові різблярі користуються вуглецевими інструментами, і їх це навіть не стримує від того, що інструмент може поржавіти. Для них це не є аргументом, адже переважаюча частина цих інструментів в тому, що інструменти підлягають заточці, інструменти підлягають правильній обробці для того, щоб різати саме по деревині, по будь-якій деревині, що дуже важливо, ніж, до прикладу, те, що він може порізати. ржавіти. Це щось та й проговорить про це. Користувач з YouTube за посилку, що ми йому говорили, написав нам дякую дуже. Так, дякуємо за замовлення. Так, дякую, що слідкуєте за нами сьогодні. Так, що долучалися до нашого прямого ефіру. Нам дуже приємно, тому задавайте свої запитання. Так, і також ті, хто вже отримали інструмент і зробили перші спроби, чи, до прикладу, вже зробили якийсь виріб. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви поділитесь своїми фотографіями, а ми, в свою чергу, зможемо ділитися з нашими підписниками. Це також дуже важливо. І це когось надихне. Так, а для вас це робить вам приємний бонус програму лояльності, тому будемо дуже раді фото, відео, все, що пов'язано, все, що вам вдалося зробити, чи спробувати, чи врізати. Так, ми відкриті. Маємо комплімент. У вас дуже класний сервіс. Велике спасибі, що ви є. Супер, дякую. Дякуємо за звернення, дякуємо, що обираєте якість, що цінуєте себе, свою роботу, свою працю. А ми будемо тільки трішечки вам в цьому допомагати. Так. Ну і, власне, ви нам допомагаєте в цьому сервісі. Ми дуже раді отримувати зворотній зв'язок, який би він не був. Та для цього він і є, для того, щоб ми ставали краще, щось вдосконалили, щось змінили, а щось залишили те, що потрібно вам. І, власне, це така здорова комунікація, здорова
діалог, Так. який ось власне ми один одного і цьому підтримуємо. Дійсно, звернення бувають різні, але це допомагає нам стати такими сильнішими, трішки кращими, удосконалитись, десь щось змінити, домовитися. Звичайно, оскільки ми даємо гарантію, то і тим більше звернень бувають різні. Але ми завжди на зв'язку, тому пишіть, звертайтеся, проконсультуємо, допоможемо. Так. Супер, супер. І дарують нам подарунки. Щиро дякуємо за подарунки, дякуємо, що доєднуєтеся до нашого ефіру. Тому будемо, Галя, ще продовжувати, напевно, ось тут я не знаю, як доведеться. Можливо, тут треба Так, спробувати зараз ми кутовим, щось Так, якщо наприклад. мені Уляна подасть. В нашому асортименті присутні ось такі от штихель-клюкарзи кутові. Ним дуже зручно також добиратися в різні складні місця. От Галя, можливо, там і спробує. Так, щоб от там. А може і Ми не це таку треба, загладимо собі. а може треба таку. Може бути трошки щільніша деревина, адже ми всі знаємо, що деревина буває нерівномірно щільна. Це природній матеріал. Це природній матеріал, та дерево має свій малюнок, кожне дерево відрізняється, самі знаємо по своїй структурі, по своєму віку, скажімо так. Це все впливає, але не так критично. Ось О, такий дивіться, як гарно. гарний рівець робиться. Так. Так, і ми тут зможемо зробити Канавку. канавку таку. Розділити листочок від квіточки. Так. Багато хто запитує, а для чого клюкарза кутова, що нею робити? От, власне, така мінімальна демонстрація в руках початківця. Для чого це? Маємо запитання, де подивитися весь асортимент. Для того, щоб переглянути весь асортимент, в першу чергу підписуйтесь на наші канали Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Так, Так, Ще я трошки перепрошую. терпіння, і ми будемо відповідати Так. за інструмент. Підписуйтесь на наш канал Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Зможете почерпнути багато інформації, а водночас в шапці профілю з кожного каналу ви зможете перейти на наш сайт stray.ua. Зможете переглянути весь асортимент, в тому числі ірісів, і заготовок, і почерпнути інформацію про курси, або ж просто задати ваше запитання. Так, нагадуємо, що ви також можете спробувати наш інструмент в нашому шоурумі. Багато хто їде в нашу область відпочивати. Так. Багато хто їде проїздом, планує свій відпочинок. Ви можете зателефонувати, домовитись про зустріч. Дівчата нам все покажуть. Та менеджери вас проведуть, допоможуть, дадуть липову заготовку, щоб ви одразу щось спробували різати, і ви оберете вже потрібний для себе інструмент. Тому нагадаю, що ми знаходимося місто Стрий Львівської області, вулиця Заньковецька, будинок 2, другий поверх. Саме тут розташований наш невеличкий шоурум з наявними інструментами, які ми звідси ж і відправляємо, де ви можете його спробувати в роботі, тому запрошуємо в гості. Так. Так, тут зачищу, щоб не було простіше. Так, тут щось трошки твердіша щільність, але це не проблема. Не пролазить мені. Напевно, дрібніший може штихель клюкарзу. Так, щось дрібніше. А дрібніша у нас є, нагадуємо, на 5, на 3 мм ось є. Це дуже дрібна. Трошки замало мені. Я думаю, що ми ножем справимося. Ну, як бачите, Швидше. ніж гарно підчищає, зачищає. О, раз і все. Круто. Також в нашому асортименті, хочу наголосити, представлені і інструменти для столярних робіт, тобто столярні стамески. Є стандартні столярні стамески з довжиною металевої частини 14 см. Ширина леза стартує від 6 мм з кроком у 2, 6, 8, 10, так до 30 і 38
На сайті також представлені набори укомплектовані, можуть бути укомплектовані за нашим складом, можуть бути укомплектовані за вашими потребами. Ну і також хочу наголосити, що якщо обираєте набір, це завжди буде трішки дешевше, ніж якщо обираєте один інструмент. Також є у нас короткі столярні стамески, дуже вони вам полюбилися всім. Є ширина ріжучої кромки 12 і 22, 32, 42 і 52. Такого широкого леза складно знайти, в нашому асортименті є. Ну, і це Теж не лише представлені. для столярної справи, багато хто їх обирає для рельєфних робіт, для різного типу. Так, адже саме таке лезо буде гарно згладжувати куточки. Тут я буду намагатися Чи, до щось. прикладу, сформувати основну частину кукси, ложки також обирають. І мусимо сказати, що ми можемо їх укомплектувати набір. Більше того, набір може бути складений за вашим побажанням і містити саме ті інструменти, які вам потрібні в роботі. Так. Маємо запитання, що можна вирізати інструментами вашими. Нашими інструментами можна вирізати ось такі от картини, панно, дерев'яні підставки, будь-що, що вам прийде в голову, будь-яка фантазія. До речі, будь-яку рекомендацію щодо оформлення, а також задумів можна переглянути в Ютубі. Дуже багато є безкоштовно уроків, які допомагають сформувати одну чи іншу річ. Також у нас можна за допомогою наших інструментів можна вирізати різноманітні фігурки. В тому числі, наприклад, зараз перед новорічні свята, тобто і на ялинку, тобто от щось такого цікавого плану. Нашим інструментом можна вирізати художні рельєфні, барельєфні орнаменти, такі об'ємні роботи. Це і, до прикладу, декоративні елементи в шафах, декоративні елементи в ліжках, декоративні елементи на сходах, що дуже багато часто обирають. Так, власне, все, що деталізувати, все, що можна деталізувати, а також в нас є набори для зачистки після ЧПУ. Багато хто зараз користується цими технологіями і виготовляє вироби, але як і після кожного станка чи машини потрібне ручне зачищання, надати орнаменту якіснішого візерунку, виразнішого візерунку, і вам потрібно буде саме набір для зачистки. І в наш набір входить 12 базових інструментів, різні типи леза і різні розміри, які допомагають виконувати різні такі роботи. Тому звертайтесь. Асортимент можете переглянути, перейшовши на наш сайт stray.ua. Все доступно. Також є вказані номери телефону. Переходьте, зв'язуйтесь у зручний для вас спосіб. Або ж пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp, або ж телефонуйте, як вам зручно. Перепрошую тим, кому я щойно не відповіла на телефонний дзвінок. Після ефіру обов'язково перетелефонуємо. Тому без консультації ви не залишитесь. Так. І ось таке в мене вийшло чудесне. Так, все зачистити. І ще ми можемо навіть згладжувати поверхню Чим? пологою. Якою? Ось в мене була, можна навіть цієї, можна меншу. Ось так загладжувати. Тут можна і менший профіль, 5-й, Так. Можна різні спробувати. І щоб тут не були воно гострі кути, щоб було Так. все м'яко. можна працювати і давати таких хвилястих ліній, завитків. Все можна робити, власне, пологою. Такий плавний перехід. Також нагадуємо, що в асортименті є в нас плоскі стамески, також можна використовувати тут різного розміру. Це 3 мм, 5, 10. Ними також можна робити ось цю роботу. Дивіться, як це гарно. І тут мені треба зачистити. Також це може бути за допомогою ножа. Так, цілком. І ось так ми можемо робити таку виїмку
Нагадується, в мене в руках 8-й профіль. Може бути ще 5-й у нас. Так, і отут можна також собі зачистити. Щоб зробити виїмку між пелюсточками, глибину, тува клюкарзія сам раз. Маємо запитання від нашого користувача, які ціни? Вартість на наші інструменти стартує від 876 гривень. Нагадуємо, компанія «Стрий», перший український виробник інструментів для різьблення по дереву. Займаємося виготовленням інструменту з 2009 року. Маємо велику базу, великий досвід, що дозволяє нам давати гарантію на інструмент на весь термін експлуатації. Так. Трошки терпіння і можна зробити те, що треба зробити. Так, от тут у нас щось. Все гаразд. Тут можна зачищати. Маємо запитання від нашого користувача марка сталі. Ми використовуємо вуглецеву сталь, адже саме ця сталь визнана золотим стандартом однієї з найкращих у світі, саме щодо виготовлення інструментів для різьблення по дереву. Наша ціль правильно закалити інструмент на спеціальному обладнанні, заточити інструмент. Звичайно, проходить етапи полірування та шліфування для того, щоб максимально зміцнити металеву частину та укріпити її від зовнішніх пошкоджень. І, відповідно, після перевірки це все на спеціальному обладнанні. Ми перевіряємо наріз і передаємо, уже відправляємо до вас, як до наших покупців. Маємо запитання, чи діє ще акція? Маю декілька саморобних інструментів. Так, ще діє акційна пропозиція. Зв'язуйтеся за номером телефону, вказаний ось тут. І, відповідно, напишіть у зручний для вас спосіб або ж телефонуйте. І ми обговоримо всі деталі, як, власне, обміняти старий інструмент на новий інструмент від компанії «Стрий». Я вже вмію лівою. Дуже гарно хрустить дерево. У мене вийшов такий капюшончик, як кажуть професіонали. Маємо ще запитання, все-таки яка марка? Сталь У8, а також вуглецеву сталь 65Г. Також в розробці маємо сталь, яка буде максимально оптимальна також для інструментів для різьблення по дереву. Слідкуйте за новинками, обов'язково будемо про це говорити. Так. Ви кажіть мені, що вас там заважає оглядати. Не забувайте підписуватись на наші сторінки, щоб не пропустити останні новинки. А також, можливо, щось почерпнете, побачите, що вам необхідно саме зараз. Так, ну і нагадуємо, що сезон подарунків попереду, що в нашому асортименті є повністю укомплектовані набори для різних видів технік різьблення, це близько 18, що ми можемо скомпонувати. І, відповідно, ви будете мати суперзмістовний подарунок з користю для ваших близьких, рідних, Дійсно, похресників. У нас на сайті також представлено декілька універсальних наборів. Тобто, якщо іменинник, до прикладу, не знає, що б він хотів спробувати, але ви дуже хотіли йому вгодити, то в такому випадку у нас є такий універсальний набір. Поєднано, по-моєму, 7 технік. 8 інструментів для Різних технік. Там, якщо поєднати, то там безкінечно можна порахувати, скільки 8 технік можна інструментів і використати. 5 заготовок входить у набір. Ви зможете вирізати ложку, ви зможете вирізати 2 фігурки, ви зможете зробити дощечку геометричним орнаментом. Ну і, власне, інструкція, як цим користуватися, як використовувати всі ці 8 інструментів на тих 5 заготовках, доступна на нашому YouTube-каналі, на наших ресурсах, в Інстаграмі, Фейсбуці. Або ж напишіть нашим менеджерам, і вони вам надіслють цю інформацію. Бо доволі часто люди не знають, що саме обрати,
що починати, бо це подарунок. Маємо запитання, що за дерево, яке ви зараз ріжете? Це липа. Це липа, найм'якше дерево. Найрекомендованіша деревина для початківців. Я вже так багато тут зачистила. Так. Найрекомендованіша, власне, тому що допомагає контролювати ріст, адже вона з усіх порід дерева якраз має найбільш рівномірну щільність. Бо, до прикладу, твердіші породи для початківців бажано не починати. Бо буде складно, просто Так. фізично буде складно. А коли початківцям хочеться вже отримати результат, Навіть Уляна приступила. я до теж тут, роботи. можливо, дощечка і не хотіла, щоб я до неї приступала, але вже я зустрілась на її шляху. Ну, насправді це таке мистецтво, що ви не зможете стояти осторонь і нічого не робити. Це автоматично. Пальчики працюють. Так. А ще якщо під руками, гарний інструмент. Так, Маємо такий коментар. А зрозуміло, ще купляти дерево для різьблення нам би українське, його багато. це українське дерево, це липа Так. українська. Насправді ви можете використовувати не куповане дерево. А й своє якісь Так, але вам заготовочки. потрібно буде його заготовляти, підсушити. Це також затратно по ресурсу. Це практично неможливо в домашніх умовах, адже в домашніх умовах зазвичай дерево розсихається, розтріскується. Це треба контролювати температуру, вологість самого приміщення. Це набагато складніше, ніж, до прикладу, купити вже готову заготовку, яка правильно просушена, якою ви можете плавно і вільно різати, отримуючи задоволення, формуючи гарний орнамент, а не витрачаючи весь цей час та й кошти, шалені просто кошти на це витрачаються, Насправді- щоб обладнати приміщення і зробити ті умови, в яких просушується дерево. Мабуть, хто з чоловіків, то знає, як складно просушити дерево, і що це потрібно вести спеціальні У нас були спеціальні компанії, які цим Так, займаються. своїми роботами ділилися хлопці, які у нас купували інструмент, які насправді захищають нас, яким ми дякуємо за те, що ми можемо бути зараз в прямому ефірі. І нашим інструментом вирізали з підручної деревини куксу. І була гарна чаша, дуже красиво, гарно вийшла. Так було приємно на це спостерігати, але це була сира деревина, щойно з лісу. І в результаті, побувши трішечки вдома, вона тріснула. Тобто вона почала сохнути і вже відповідно змінилася. І тут наш Шкода праці, скажімо так. хоча естетично, добре, що є зафіксовано фото, було виглядало дуже гарно. Ось, але для того, щоб виріб продовжував і надалі служити, відповідно, його деревина має бути правильною просушена. Так, тому у нас в наявності є всі заготовки, все готово, лише що ви займалися цим. Навіть такий набір брусків, які використовують для фігурок, для новорічних іграшок, для якогось такого домашнього дрібного декору. Власне, в набір входить 4 маленьких і така. Ну і власне ми спробували зробити навіть таку цукерочку власними руками. І А у тут нас- всі по черзі ми її ріжемо, і ось вона вже потрохи І от набуває уже свою вигляду. Є фінальний вигляд О, після дивіться, яка кількох рук наших менеджерів, дівчата, які абсолютно Не мають жодних навиків, а просто, як то кажуть, це Просто нам подобається різьбити. Так, це Бачите, дуже супер. затягує. Якщо це хтось робить, хочеться стати зразу збоку і робити те ж саме. Так. Також маємо запитання від нашого користувача, чи ми маємо в наявності морилки. Так, в нашому асортименті є морилки різних кольорів, навіть до таких сучасних чорних, які зараз використовують в таких сучасних Графітових елементах. навіть є чорне Так. дерево, є графітове. Є отакі до дуба ближче, до вишня, такий більш оранжевіший колір, який вам до вподоби. Такі орнаменти можна собі зробити, відтінити, або ж навіть проморилити і вже зверху робити різи, як, до прикладу, ось тут. Ну, дуже гарно відтіняє. Зворотнє запитання, яка вартість? Так. Вартість морилки у нас складає, зараз я вам навіть відповім точніше, а всю детальну інформацію, звичайно, ви можете почерпнути у нас на сайті. Сайт stray.ua, переходите, і у нас є розділ морилки та ґрунтовки. Вартість морилки 380 гривень. Тому звертайтеся. Також у нас є масла воски, натуральні, для покриття, теж з кольором.
Та нагадуємо, на карноубській основі, на бджолиній основі, тому яке до вподоби в різних кольорах, що надає виробу такого природнього деревного кольору. Ось до прикладу, як ця кукса, чи до прикладу, як ці ложки. Природній дерев'яний колір, скажімо так. Не відтінений нічим, що дуже тепер популярно. Не А надавати що краще, кольору. віск чи морилка? За вашим вподобанням. Ви можете покрити морилкою, а потім безколірним воском, якщо, наприклад, не Підібрали колір воску такий, якби вам подобався. А Ну, є в не морилці. забувайте, що морилка, вона на спиртовій основі, вона така по текстурі, вона сухіша буде. А от, до прикладу, якщо ви покриєте воском, це такий більш жирніший варіант, скажімо так, більш такий матовіший. Ну і, власне, І вона це вже без за запаху. вашим- Так. Тобто, якщо там спиртове, це треба, щоб було провітрювальне приміщення, якби не було. А ось така на основі. Вона дуже швидко вивітрюється, це буквально 5 хвилин і вже оце просушене ви можете собі затирати. Тобто дуже швидко сохне морилка завдяки своїй цій основі. Ну, а віск, самі розумієте, потрібно час, щоб він добре пропитав деревину. Лишнє протерти. Так. А зайве зібрати, можна ще раз накладати, це трошки інший вид покривання, потребує трошки іншого підходу. А ложку можна воском покрити? Так, абсолютно Обов'язково, правильно. так. Вони саме для цього і призначені. Так, ну насправді вироби, які глибокі і для використання в кухні, вони покриваються переважно воском, маслом воском, а не морилкою. Тому що морилка має все ж таки свої відтінки. Прозорої морилки в нас немає, та й взагалі не зустрічається. І, власне, тому для таких кухонних начинь рекомендується масло. Так, дощечки, наприклад, Так. якісь такі, щоб розбирати. Кухонні дощечки маються на увазі, також покриваються маслом воску. Маємо запитання від нашого користувача, який тільки доєднався до нас і запитує, що ви робите. Так. Вітаємо на каналі компанії «Стри інструменти для різьблення по дереву». Перший український виробник різців та стамесок для різьблення по дереву. Маємо досвід у виготовленні такого інструменту більше як 17 років. Тому точно щось для себе та й знайдете. Адже представлені в нас інструменти як для початківців, людей, які абсолютно ніколи цим не займалися, а також для професійних різблярів, які вже точно знають, що саме їм потрібно. А ми, у свою чергу, допомагаємо це реалізувати та виготовити, до прикладу, інструмент за вашими кресленнями. Так. Ну, і хто шукає нове хобі, вам точно до нас. На нашому YouTube-каналі доступні навчальні відео, як почати різьблення, що для цього потрібно. Та й вся додаткова інформація доступна за посиланнями на нашій головній сторінці. І, відповідно, ви можете звернутися, вся доступна детальна інформація буде надана нашими менеджерами в короткий час. Так, ви залишайте всі свої запитання, всі свої побажання. Так. Такий коментар, ви можете зробити портрет мене? Колись обов'язково Галя от навчиться Галину так різьбити, що намалює портрет і зробить. Але я переконана, що є майстри, які це роблять. Також маємо запитання, чи діти можуть вирізати? Хочу з сином ложку вирізати. Абсолютно правильно. Наш інструмент можна використовувати з дітьми, проте під ретельним доглядом, тому що хочемо наголосити, що наш інструмент приходить уже готовий з коробки. Тобто одразу можна приступати і Заточений, різаний. так, Тобто одразу. він буде гострий. Тому просто під доглядом. Так, власне, в нашому асортименті є набори з 3 базових різців, які включають ніж для формування самого вигляду ложки, для формування глибини ложкою різ і клюкарцу. Це такий мінімальний набір з 3 різців, який допоможе якраз вам з сином почати різьблення. Ну і, власне, один з ножів ми можемо ось продемонструвати, як ви можете формувати ложку. Ну, а Уляна зараз має в руках клюкарзу виборку, яка дуже популярна не лише для ложок, а й для вирізання глибоких чаш, тарілок, Мисок. яка в короткі терміни допоможе вичерпати всю деревину потрібного об'єму, потрібної висоти. Ну і завдяки тому, що в неї товщина металу 5 мм, зношуваність цієї стамески практично довговічна.
Пробуйте, і заточка. пробуйте, обирайте. А якщо сумніваєтеся в чомусь, звертайтесь, обов'язково проконсультуємо та допоможемо обрати все необхідне. Так. Ну, а дитині можна закріпити ложку, заготовку ложки, щоб вона навчилась, до прикладу, вибирати клюкарзою, власне, деревину. У нас Двома є ручками, різні наприклад, типи собі клюкарз. помагала. Так, і, наприклад, це буде дуже просто і легко, якщо у вас в руках якісний інструмент, і буде вам приносити неймовірне задоволення. Так. Ось. Ну, а маємо ще в нашому асортименті набір з 5, який також досить популярний серед українців, серед різблярів з Сполучених Штатів Америки, завдяки тому, що тут є різьблення ложки від А до Я. Ви маєте ніж для формування, ложкоріз для вибирання деревини, клюкарзи вам допоможуть зачищати, підчищати стінки, днище, ну і відповідно сформувати цілу ложку. Так, і навіть більше того, саме таким набором можна вирізати 12 видів різноманітного посуду. Тому то ви не зупинитесь тільки на одній ложці, а маючи, до прикладу, ось такі заготовки, які у нас також представлені, ви зможете вирізати посуд, тобто більшого розміру, чашку, куксу. Так. І от щось таке на своє вподобання. Так що звертайтесь, залишайте свій контактний номер телефону, і ми надішлемо всі доступні варіації наборів саме для вирізання ложки. Так, або ж звертайтеся за контактами, вказані в шапці профілю будь-якого нашого каналу. Обов'язково вас проконсультуємо та надамо всю необхідну інформацію. Щиро дякуємо, що доєднались до нашого прямого етеру, що ми з вами трішки побалакали про інструменти. Дякуємо за ваші запитання, допомогли нам зрозуміти, в якому напрямку будемо рухатися далі та про що будемо показувати на наступному етері. Також хочемо нагадати, що дійсно тут наближаються святкові дні, а отже, ви точно в пошуку подарунку. І саме ось такий інструмент, який буде служити роками, це є дуже вдале вкладення в подарунок. Тому звертайтеся, замовляйте завчасно, щоб отримати вчасно подарунки або ж інструмент для себе, або, можливо, ви давно про це мріяли, а ще не знали, як наважитись розпочати. Час настав. Розпочинайте зараз. Так, ну і набор є на різний гаманець, на різний бюджет. За будь-яким запитом ми складемо вам те, що найбільш потрібно не для того, щоб просто почати, просто сформувати якийсь навик, або зробити якийсь такий мінімальний виріб. Так. Тому слідкуйте, підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за анонсами, про наступні етери, про наступну тему, про що ми будемо говорити, щоб ви змогли підготувати свої запитання, а ми, відповідно, на них відповідали. Щиро дякуємо, що були з нами. Дякуємо нашим дівчатам, які допомагали реалізувати цей прямий етер. Так, переглядайте, залишайте свої коментарі. Ми завжди на зв'язку і будемо раді почути ваші відгуки, побачити фото ваших робіт. Так. Надсилайте нам. А ми, в свою чергу, будемо вам проінформувати про нашу програму лояльності. Тому звертайтеся, користуйтеся нагодою, щоб брати якісне за суперціною. Так, до зустрічі в наступному етері. Всім Па-па! па-па!